Ну, Сергію, дякую, що написавись. Тепер би мало бути чути. Тепер чути, як буду говорити. Із музики би мало бути чути нормально. Із музики кажу. Бавку мало би бути чути нормально, а музику я збавлю. А ну кажи, тепер не має бути чути точно. Ну, супер. Я то. Коротше, накручував ми відео, а у програмі, котра пише відео, та й котра се тепер стрімить, та прокладував їм також, щоб воно писало звуки з мікрофона та й звуки з бавки у два окремі звукові канали. Ось мені так пак уже легше то редагувати. Ось я так можу май супокійно підкрутити собі звук, наприклад. Бо тепер на стрімові я, наприклад, не можу себе зробити май голосно, дуже тихо. А я знав, що у мене, чогось, гіби паранний мікрофон, дуже тихий. Чого так? Без поняття. Я сяко пишу відео, та я собі пишу звук у окремий звуковий канал просто, та я його там уже в тому едіторові вивожу, куди мені треба. Або на стрім, воно чогось не пущать тот окремий звуковий канал, а пущать лише самий перший. Та мені треба там, коротше, в штимуваннях переключати, аби із усіх звукових направ, які в ній є, аби усе йшло в один звуковий канал, коротше. Забиваємося, не бай. Здоров'я. Воістину воскрес, Владю. Здоров'я, кактусе. Я вам розкажу, що я низько чиню. Низько ми не будемо ніч строїти, низько ми будемо йти у путьовання. Розкажу май детально, що мені треба. В даний момент я вже у силові на тому етапі, ось мені би треба мати пса. Розумієте, за що кажу? Мені треба мати пса, і мені його треба знайти. Я якраз обновив бавку до версії 1.26. Значить, тепер у мене мають бути пси. Або іншаки. Не просто мають бути пси, а мають бути іншаки пси. І тепер нам треба йти їх знайти і привезти хоч пару. У одному, двох, у декотрих газдів були. Йой, Владю, такі співанки тяжкі пишеш. Треба песиків. Бо то файно. І якраз у мене просто в планові ще сталися будьки. Пісця будка у мене є у спискові як компонент, який мені треба буде вчинити. Як елемент газдюства, який треба буде покласти. І то. А на то треба пса. Та будемо йти глядати псів. І плюс я низько обновив бавку до версії 1.26, та тепер у мене вже є Distant Horizons, послідньої версії, котрий мав би підтримувати вже Distant Horizon 2.0 версія, і він мав би підтримувати вже нормально шейдери через Iris, або туті шейдери, котрі туті шейдери, котрі суть рекомендовані під нього, ще не суть у релізній версії, ще суть лише тестові. Я їх перше включав, і вони у мене мали якісь візуальні артефакти, то я з ними бавити видав не буду. Можемо попробувати. Никите, наприклад, видите, Sys Горбс перед мене. Sys Горбс перед мене, видко, що він зарендерився з Low Details чанками, що він далеко від мене, поза дистанцією видимості. Тепер ми можемо попробувати включити CC шейдери, котрі мали б. Видите, у мене є Bliss стандартна версія і є Bliss тестова версія з підтримкою Distant Horizon. І тепер, коли я цей шейдер включав, то він би мені мав догрузити туті чанки. Видите, він мені догрузив туті чанки. Бо він вже не має тої хиби, яку він перше мав. Все, сталося?
збилося, у мене тепер Distant Horizon з шейдерами, і воно робить, Капець. І воно робить. Я в шоку. Правда, маленько потяжко комп'ютерові з цим кіть чинити так. Та й кіть у самому сьому тепер Ambient Light. Ні, тут йде World Water Settings. Що ти можеш скрутити таке? Atmosphere Ground Off. Сам не розумів, що то. Що воно дає? Таким файно дрімав солодко, або треба мильо витер позирати. Перебачиш, відволікав тебе від такого важного. Все збавити. Water settings. Vanilla like water on. Вода би ся мала Вода би мені мала читаво помочи. Зась мені б'є ерори. Says Distant Horizon, або воно робить. Воно робить. У мене тепер включений і шейдер, і Distant Horizon, і воно робить, Никите. Хо-хо-хо-хо. Капець. Добре. Раз і це виключимо, насправді воно класно на відео якісь, або на стріму то доста тяжко. Це буде ще стрім по Factorio, з'їдеться кактус. Буде, но не низько. Ото доста тяжка бавка, мені треба днів тренера. Того разу я її бавив, коли то теж була авить субота, авить неділя, я був такий доста змучений. Якраз того тижня. Я був такий доста змучений та нічим не бірував калькулювати, що мені там треба чинити. І дерево моє вицвітко. Парада. Тренер по Factorio на OLX айно. Я вам ся не хвалив, Никите. Я, наприклад, цей міст, видите, я готую маленько розширив. Туйка був цей стовп, він нацяк ішов у долину. А я його на один пересунув іще. Мені се треба, аби мені ся ставали лодьки. Це виділисте, це не виділисте, у мене там в індустріальному районі у Новоселиці туті лодьки грузові, котрі возять сіль. Та вона така широка, що вона бися сюди не стала. Вона 6 блоків широка, а тут лише 5. Та я мусив розширити, бо було правдоподобно. Аби ти пройти туторіал 8 годин ти треба було. Та я ще і то. Я ще не прийшов туторіал. А я вже 4 години набавив. Та так. На якій версії бавиш? І це версія 1.20.6. Значить, сама послідня публічна версія. Бо якраз із версії 1.25 дали псів. То якраз ідемо їх глядати. Марік Лозик. Куди вандру? Іду вандрувати далеко, глядати псів та й глядати ягоди. Никите. Об'ясню ситуацію. Я на якомусь відео видав розказував, що туйка у мене є хижа з передштацією, і туйка в цій хижі якраз гноїще всього бока виходить, та мені би його треба якось закрити. І порозуміємо, що не є в нього ягід. Я би там якраз курчу ягід насадив. Або не є в нього ягід. Мені треба ягоди глядати, а майблизькі ягоди мали би бути у мене туйки. Ото на секундочку
Ну, дасть 3000 блоків від хижі. Айно, новоселиця на мапі Паранно визират. Або ми тудися вернемо уже майпотім. Раз ідемо... Треба нам знайти ягоди, та й треба нам знайти псів. Значить, що? Значить, ми се переберемо. Бо я всякому неділячному не буду йти. Айно, візьму на ся робоче. Ага, файний міст писав Владьо. Це буду желізний класти? Не знав, раз їм не планував, чесно. Який желізний буде? З міді якоїсь хіба класти? Айно, то вже треба чекати ще один апдейт, аби були з міді. Тут і блоки. Інчаки. Гарадичі, там півблоки всякі. Так, мені тут що треба? Що мені треба у путь до Мак? Ото, щоб перебратися, треба буде, то ясно. А треба ми буде... Не, треба ми буде такого кюстя, цілого. А як і цяку ключу мапу, то вам не буде вказувати. То, айно, вам лише тут буде. А це насправді можу маленько посунути. А цяку би вам то не заважало, а я би відділ координати. Бо мені то читаво помагати. Не сердіться, кіть що. Так. На якому сервері бавиш? І це не сервер, і це я конкретно тепер бавлю самобавку. Значить, це мій світ на моєму комп'ютерові. Далі пак, коли я новоселицю докладу, та я її окремо експортую на сервер, так де. Та 3 штовсів мені видав доста, мені лише пару псів треба. Тих псів пак може буде множити між собою. А вать може буде ще знайти. Я не планую б'ю, знаю, кілько тих. А нащо дзеркалювати вебку? А ось пересунути вебку? Та я можу вебку пересунути, бо никай. Туди вам буде видко мою карту. Кіть вам ото не хибить, та мені ну. Кіть вам то не буде хибіти. А от зеркалити її се, слухай. Дуже смій тяжку задачу дав. Тепер я мав знати, як це отзеркалити. Не знав, Владю. Буде камера там, де була. Буде раз камера там, де була. Так, на якому сервері бачиш? Ага, Том вже казав. Так, раз не можеш зо мною, бо я у самобавці, не на сервері. Раз не вийде. Так, це мені не треба. А на кухню прийшов за дачим малом й добрим. Треба з собою буде взяти не булі, а й щось майситное. Бо я не знав, як надовго я буду йти. Айно. Далі, требася буде перебрати. Щоб ми нася взяли ісю діамантову, цисю недеритову. Візьмемо, видав сисю діамантову, попробуємо.
щось мені ся забаяння не включили. Чого? О, порядок. Підтягнулися. Марікзоліку, дякую, у мене проблем з їдінням не є. Серсаму можу брати сесю, в принципі. Добре. Який у мене план? Я туй. Мені треба авать у хащу за псами. Прості пси туй у хащі будуть. Якісь. А далі мені ще треба буде сюди за чорними піти. Тут би мали бути ще чорні пси. Ідім зараз сюди. І ближнім. Усі в хащі би мали бути раз... Я й не пам'ятаю... Я не пам'ятаю, який то був. Який конкретно пес у сів прості в хащі буде, но якийсь мусить бути. То там корова, вівці. Василь Штефура, здоров'я. Йой, пише Сергій. Ож бідася стала. У кінці Голятина на початку Майдана. Визвали поліцію, чоловік не вижив. Ого. Та утопився це якийсь говер і не знаєте, ні? Ну, та й сякоїся стане. Ну, най спочивать з миром, чоловік, що тепер вчинити? Коричневий пес той має бути. Хі, Никите, прогрузилася, дали мені то та. Прогрузилася моя штрека, котра йде онь туди. Так, тут, значить, барнастий буде пес. Айно. Усі в хащі. Попробуємо хоч двох туди. А їх пак може буде поміж собою плодити лиш. Ага, ото ще добрий момент. Їх оби поміж собою плодити, та мені треба буде погниле м'ясо, айно. Мені ферму свинячу у Недерові не дуже є смисл робити, бо оби вона мені щось генерувала, та треба біля неї стояти. А ко мені там буде в Недерові стояти, закіть я буду строїти новоселицю, то так не буде фунгувати. Закіть їм строю новоселицю та живім супокійно на бульох. Нормально було. Ага, от п'янка пишеш, ну, стається і таке. Тодо ясно. Ото тяжкий трафунок. Кітчелянник п'є, то все страшно. Ех. Ну і таке ся стає, не лиш фур добре. Тета. Десь те? Ну і де б знайшов пса? Ага, ну, та перейшов, їм кажу, вже на версію 1.26, а по єдні моди на цю версію ще несуть. Та, наприклад, фотомод, тот, котрий я хуснув, бо такі паранні знімки чинити, та його ще не є. А то дуже шкода. Мені ся з ним дуже любить знімкувати. Не є псів.
Не є псів, слухайте. Там якісь моби суть. Так, вівця. Ще вівця, кури. Ще кури. А песики де суть? Те. Пой, маленький, пой. Некай та кісточку тобі мав. А, я вже дораз до своїх хижі вийшов. То мусить бути якийсь конкретний варіант. Хащів бися там пси появляли. Бо тут щось не вижу ні одного. Просто біом хаща. Є пару біомів, де бися пси мали спавнити. І хаща є один із них. Мав би бути, як мінімум. Ми то можемо легко перевірити. Значить, у тайзі є один, у простому лісі, у котрому я тепер другий тип, чорний у тому. Чорний якраз би мав бути теоретично туй. Ми туди будемо йти. Ми туди будемо йти за чорним псом. Чорний би мав бути дуже поранний. Айбо і ту, і всі в хащі бися мали спавнити. А щось їх не є. Я тут паркурю. А я музику включив. Туйка, включив. Вона просто не бавить раз. Ну, не бай. Туйка гиби не є розділа. Ну, в Майнкрафтові вони записані гівовці. Його можеш одомашнити, він ся лишить у тебе вовком. Ну, або то пес. Галичанине, ти не порозумів. Владьо тобі якраз написав, що ти закарпатець. Нам ти закарпатець. Він все добре написав, він файно зафіглював. Ти не порозумів? Ти не порозумів? Як так? Ну добре, усі в хащі, я щось пса не нахожу ні одного. А я з собою постіль не взяв. Треба би з собою взяти постіль на всякий. Бо я не знав. Я не знав, як далеко від хижися загублю. Ну, айно, вони... Отося обстає гиби тот самий фільмоба, що він це не переіменовує на пса, він обстається вовком. Просто ж ми розуміємо, що пес. Який то вовк, кіть, він з тобою дружить, ні? Ото вже пес. Так, була тут десь постіль запасна. Щось не вижу. Буду мати запасну постіль. Добре, туди де йдемо глядати пса, бо туди ми підемо майпотім, бо то треба йти через недер. Тут може десь майблизько є хаща, і це що? Це теж хаща. Можемо там піти поглядати. Добре, візімося раз у... Візімося раз туди у Ленкарської.
там за ним би мало бути хаща. Ну так, добрі галичанини, все порозумів. Не можеться з тебе сміяти, все добре. Ага. Ні, то там була карта з детальним розподілом, айнош. Тут є Подкарпаття, Закарпаття, Некарпаття, Безкарпаття. Ну, сесте може не виділи, я удрізав штреку від цієї штації старої, а протягнув йому того боку, бо може було без пересадки йти у робітної. Всі йдуть спати. Кіби вже наконець як обновили тут і штрек, бо було удобно май зачинати старт і здаю установку. Та епінці то не так тяжко. Воно тяжко, коли у тебе коли у тебе сякий одрізок. Коли у тебе конечна, та легко стартувати. А коли сяк на одрізкові треба, та маленько требася з тим пошупати. Так, а ми йдемо сюди в хащу сесю. Айно. І там не буде ніякого пса. Та вже туди будемо йти такою. Будемо йти через недер, туди у далеко. Ей, бо тут грибне місто, не кайте, як паранно. Ото Distant Horizon пише мені у логу, щось якісь чанки не годен правильно обробити, я так і не поняв чого. Recoverable errors when loading section -92, -2.13. Не знав. І це мод, котрий мені дозволять, видиш, на 100 чанків далеко никати. Чуємо слово гайналю, но гуцульське. А що? Никите, як далеко я вижу свою штреку? Кампець. І це то та, що йде в Саваново. Так, нам тут треба уже кюстя ладити. Що пишете? Увидів карту у вигляді тої обложки з Joy Division. Ай-яй-яй. З Карпатами. Чи не в таку і Шандор теж? Я знав, як це може пошупати. Просто окрему галузку на 2-5 блоків відводиш від основної і... Може так, но мені ся видить, що буде дуже тяжко. Ото не все може... Я там був, все добрі. Все добрі. Вже подумав, щось нове знайшов. А я там був. Розумію, Владю, за що кажеш. Бо мені ся видить, що мені так тяжко буде зробити, бо там мені треба буде покласти переключалку. Вшавать туди штрека обоникала. В того апендикса, котрий буде моїм стартовим. Бо воно у Майнкрафтові з тими переключеннями не дуже добрі робить, бо воно як залежить від позиціонування сівер-юг. Воно в якомусь порядку лише їх переключує. Ну, коротше, я з тим уже мав суету. Я тут і переключалки робив, вони нормально не фунгують.
Це якраз то, що я би хотів би моджанги доробили. Нормальне переключення колій. Я не знав, як то все відкить пішов корінь того слова. Я не досліджував. І, чесно, мені не дуже інтересно. Мені тепер треба нормального пса знайти. А я їх не вижу. Такої гибися вони той домак не спавнять. Владю, звідашся за... О, тут є, або це простий. Тут є, або це простий. Ну, хоч одного вже маємо. Ми поникаємо, може тут знайдемо ще одного. Ну, бо білий теж не похибить. А, це, між іншим, мій перший пес. Це перший пес, якого я приручив. Серйозно. А їх лише гнилим м'ясом треба множити, це може і простим. Не знаєте? Ну, Владю, та що б хотів повісти? Я з тим бабрати не буду, бо я з тим уже пробував бабрати і мені це не полюбило. Та просто то не буду чинити. Що у кінці зараз за Мегальом будуть пси бігати з циганського табора. Та видав не будуть. Я тільки знайду ще одного білого, та я їх приведу туди в село, та я їх там лишу. А так піду за тим. А так уже піду за тим, за чорним, у тайгу. У тайгу піду я за чорним. Між іншим, і це тут не тайга, це я насадив. І ці смереки я насадив. Не порозумів їм, Владю, щося звідаш. Що нащо? Нащо я домак псів глядав, це що? Так, і це основна ціль. Ну, я цього пса приручив не за те, що мені треба пса, а й на те, що він має бути у новоселиці сокотити газдівство. Айно, може з ними ти глядати. Може з ними ти глядати, або мені сяде, то що він мені у Недерові буде скорше заважати і допомагати. Закіть я буду туди йти. Так, Марік Золік, добре, дякую, зайшлися, майтеся. Щасливо. Заходіть пак ще. Будемо раді вас видіти. Так, Томаш каже, ось йому YouTube зацензурив коментар за слово ресурси. Не думав ось за слово ресурси. Взагалі коментар за ресурси. Гонно бити, бо у мене нічого не вказувало. Видав за слово хиблят. Звідашся, що за ресурси глядав. По факту, моєму селові хиблят дві річі. Перше, то пес. Мені треба пару псів у село, бо у одному із слідуючих відео я буду чинити інструкцію на то, як чинити. Нажимайся. У одному з слідуючих відео я буду чинити інструкцію, як покласти псові будьку, та й може навіть вчиню пару варіантів. Та треба мені пса. Та і це, наприклад, перший пес, якого я у Майнкрафтові приручив. У мене перед цим псів не було. Та ми тепер його привеземо
у новоселицю, а далі ми будемо йти далеко-далеко-далеко он сюди, бо усі порослі в тайзі, старі порослі в тайзі, там мають бути чорні пси такі. Мала би бути то та чорна порода. Та буду йти глядати. В ідеалі хотів би ще того барнастого хащового пса знайти. Бо перший ми зглядали дві хащі, а знайшли ми лише одного та й того білого. Та доста раз тяжко. Ну. Айно буде будька. Айно, не за слово ресурси, а за слово хиблят. Ну, підписався з м'яким знаком, та легко собі представлю, чого YouTube то заблокував. А, Владю, видиш? Мірикуєшся, аж пес по цук скаче. А він скаче, а в недерові буде ще гірше. Упаде видня в лаву, та що буду чинити? Я го лишу на газдюстві, найсокотить. Айно. А далі буде видно. Далі му найду чорних цимбрів. Або мені ся видить... Ну, я над цим не експериментував раз. Бо мені ся видить, що я двох псів попробую помножити. Та... Ага, тут був возик, ясно. Як і двох псів попробую помножити, то воно мені і так заспавнить малое пісця такое, якое воно б мало бути у всьому біомові, у якому я є. Ось незалежно від того, кому утиць мати. Так, ти будеш сидіти туй раз. Він буде сидіти туй, а ми будемо штреку вертати до мюта, через недер будемо йти гет-гет у то-то. Так, ти мене раз виспемо, видав. Через недер будемо йти гет туди далеко, де чорні туті. Де чорні пси. Я хочу чорного. У мене барсик був чорний. Класи сі за мною підуть, добре. Даже кіть без м'якого знака, пак ні. Там... Або пустило ти коментар авать за слово хиблят. Сись коментар ти пропустило, значить, не знав що. Ай, ну і калабані на дорозі були. Не віддивись перед тим. У мене дуже паранно все вчинено у новоселиці. Дуже реалістично. Також і болотя навіть на пути є. Просто вже не поникаємо, бо другий раз. Ні, там вище є в тебе коментар кирилицю. Ага, ось там якась із тих буквів була по-латинськи, ясно. Ну, бо Б, Л, Я, Т точно кирилицю написано. Добрі. Все мені треба. А що ми треба? А треба ми гнилого м'яса з собою взяти. Їх треба гнилим м'ясом іпін множити, айно? Бо я не знав, чим іпін. Головаріго, здоров'я. Красно дякую за комплімент. Не знав, що іпін похвалились, бо кіті сте лиш тепер зайшли та видав сте лиш штреку відділи. Так, я ачей не мушу йти у Лингарську, я можу і в цій зайти. Бо треба ми буде із собою золоті топанки, бо там Крімсоновий ліс. Так, золоті топанки.
може там хоснований суд. Не буду синові чинити. Простим теж мож. Не... А, ось простим м'ясом можеш множити. Тих не мусить. Угу. Так, можеш скапчати поміж собою всі, наприклад, айно? Нормально. Добре. Так, ото мені, значить, виціть треба буде аж туди. А я той недер можу включити? Не можу, то мені треба зайти в недер, аби карту недера никати, айно? І рибу мож? Мож псю рибу множити? Я думав лише мачок рибу. Ну. Небезпечний путь до Смерекової хащі. Видите, я собі лишив позначку. Я навіть не пам'ятаю, коли я її це писав. Небезпечний путь до Смерекової хащі. Або як і чесно не пам'ятаю, як конкретно мені ту йти. Дораз будемо споминати. Зараз будемо споминати. Ну, я міг якраз по пути кюстяна збирати. То мені треба було в долину, це не треба було. Йо, я не помню путь. Підпалили ми гузицю. Так. Все мало дискомфортно. Я не помню путь. Це то туди. Айно. О, туди, все, я спомнив. Чорняк за мною біжить, но най біжить, мені ну. Так. Ніко за мною не побіг, ніко за мною не побіг. Добре, там так і писало. Що поголосний звук у пеклові. Коїх сукаш, кого сучу. Треба було більше табличок покласти, правду кажеш. Слідують. Ну, пак, я коли то клав, то я помнив маршрут, бо я там часто бавив. А я за останні 3 місяці в недер не заходив. Розумієте? Я останні 3 місяці клав новоселицю, я витить ніде не йшов. Не розумів, Владю, за що кажеш. Треба видав маленько то-то. Збавити звук, айно. Ту їм собі хоч маленько помітив. Куди йти?
Поняв? Неконечне відео. Неконечне відео. Так. Optifine не кладу, бо у мене содіум. А нащо ми Optifine? По-нашому, Владю, коли їх б'єш, та голосно чути. Кого кой б'ю? Когось конкретно кой б'ю? Я збавив всю бавку. Євгеній Посталенко, всім привіт. Серус, здоров'я. Онися не поламали, я їх просто на себе ще не взяв був. Я їх на себе ще просто не взяв був. Бастіон, Ленгарське, Думівство, Смерекова хаща. Добре. Так. Ну. А що з Optifine? Я не порозумів, чесно. Бо в мене стоїть содіум, та й... Ну, бо на фабрик Optifine не є. Optifine він лише як на то-то. О, тут є пусті. Ну, це увітряна хаща. А тут долі, бо мали якраз бути тут ті пси, котрих мені треба. Тут піці дараб болота. Ай, ну мені десь сюди треба, коротше. Так, бігав ту лишку, але вони мені не треба. Мені треба псів. Вони б теж мали десь тут бути. Ну добре, їмся виспимо. Поки йдемо псів глядати. Ого, то там літаючі блоки. Ну, щось таке, направду. А чому се той не засвітив? Стрипський казав ж за румунською гайни, що значить цуря, шатя, аналогічно тут не є смисла. Та й нася лишать хоч мало розумна версія, уж гайналів, то просто лингарі. В принципі, має смисл. Ага, ну, лиш сесі рано вставали робити більш нико. Всяка версія насправді, ну, направду не має смисла, бо то як рано ти встаєш на роботу, не гонно бути ніяк закапчано на то якого ти етноса, ні? Що робити треба було лише русника, це що? Другим може було на годину май пізно вставати, це що? Ну, не дуже звучить правдоподобна версія. Добре. Ну що?
Те. Пойте. Відміні. Спауньтеся. Ой. Такое якось пустое це місто. Ніякої жизни тут не є. Хоч насправді мені така... мені цей біом дуже це любить. Чесно, у мене цей світ уже другий гід. Другий гід, і я глядав смереки, я їх не міг знайти. Тут і смереки, котрі ростуть за Лингарським. Їх я посадив сам, бо купив їм був скіпці у вандруючого шифтаря. А смерековий біом, а цись я знайшов лише недавно. Цись. Видите, це 3000 блоків від спауна. Я тут перший раз знайшов смерековий біом. З грибами. І не є тут моїх песиків. У всіх лісах має бути чорний, а каштановий. Я чорного глядав. Там просто є біом пристарої сосни і є біом пристарої смереки. А я не пам'ятаю, у якому є пентот. Пес, котрого мені треба. Це в сосні, це в смериці. Тут теж білий. А чого? А чого він той білий? Слухайте, це гонно бути споза того, що у мене цей біом загрузився був сперед того, як я обновив версію. Значить, мені тепер треба глядати до Мак нову смерикову хащу. Айно, мені тепер треба йти в того бока. Мені тепер треба йти просто в того бока і надіятися, що там появляться чорні. Бо білих мені вже не треба. Білий у мене вже є. Ну, раз у мене сяка робоча гіпотеза. Мені, значить, треба знайти... мені треба загрузити нові чанки, у котрих бися мали спавнитися сі пси, котрі мені треба. І вони там у нових чанках вже бися мали спавнити по-новому. Видав. Я на 100% не можу знати. Так, щось му потяжко. Так, тут вже березник, у березникові вони не живуть. Треба ми туди. Треба ми в сісі кудись. Що? Чорний пес у соснах. Добре. Мигалю, уключ титулки про псу. Уж буде їх чути. Ото десь... Тут має бути. Айно, ступляй. Що пишете? Та-та-та. Мигалю, возьмися хоч по 2 філя псу, бо може було плодити. Пак я лиш за, бо білівня були там такої піляхижі, можна казати. А чорних не вижу. Ну добре, вернуся за цим білим. О, ягоди. І ягодами треба було. Ну. Ягодами треба було руно таги псів. І не віддівим їх дотепер. Ну як не віддівим їх? Не находивим їх. Так.
Де були пейски? О, кріп там бігать. Він мені не інтересний. Так, тут десь був пес. Добре, пойдь порталове. Авать. Пойте обидвоє. Авать, може не порталове, може найдуть зо мною. Дай Боже здоров'я, Петре. Та-та-та. Убуй то панка, глядай новічанки. Скачеш по деревах і то там алфа. Так і є, я в топанках, а новічанки то мені у того бока якраз треба йти, видки тім прийшов. З цих двох туди беру з собою. Цих двох туди беру з собою. Буду мати, гіся каже, на розплод. Так, тут би треба осторожно злізти. Так, мені точно у того бока. Руно туди. Айно. Я й це місто відів. Або я через нього не пішов, я туди пішов. Та й правильно. Сірку, не тирмай то, будь добрий. Не кавай диван. Платопуст здоров. Якся маєте? Ну, престарий сосник. Тут би мали бути тут і, айно, чорні пси. А де суд? Де суд хочу видіти? Тут домак ніяких мобів не є. О! Значить, моя гіпотеза була правильна. Сіся такої приручили з першої секунди. А це що? Ще один готель. Так, добре. Тепер у мене ціла роута псів. Сутуня білі, сутуня чорні. Ану, попробуємо їх поміж собою. Значить, білого з чорним. Ану, що буде? Чорний. Значить, скорше всього, ото залежить на то, аж у якому біомі це стало. Так, гінде готель. З готелем тепер розбиратися я не планую. Добре сказав. Просто ж туй керуно такий самий біом гитуй, або там мені заспавнили білі пси. Значить, кіт я хочу нових псів, то мені треба глядати нові біоми. Ну як нові? Не нові біоми, а й у нових чанках ото глядати. Значить, кіт я хочу того барнастого пса, та мені треба відкрити нові чанки, де буде хаща простайся. Ну, а тепер буде дуже сложна місія. Мені треба буде із цими псами
перейти через недер. І вбо вони не попадали в лаву мені. Ще одного чорного ми дати. Айно. Йой. А кить я буду не чер... Вони плавати знають. А кить я попливу лодькою. Є в нього лодька? Не є в нього лодька? До пана милого. А кить я просто попливу думі. Ну, я не мушу через недер бігти. Просто вони би мали знати плавати. А... Ну, що будуть чинити? Ай, ну сяк буде просто майбезпечно. Бо там когось один сидить, видав. Ай, ну один це обстав сидіти. Коротше, я пропливу сяк. Так, надіюся, я хоч добре пливу. Добрі. Доберуся до мій океаном, і це буде довго. Айбо... То вони ся мають від мені телепортувати. Туй суд. Айбо не всі. Чого? Чого не всі? А ні, туй суд всі. Добре, добре. Все, сміло можу... Сміло можу плести думі. Вони ся мають телепортувати за мною шиткі. Так, буде процвітання. Буде процвітання, айно. 100%. Мусять устигнути. Як не встигнути? 10 дінут. Угу. Добре, значить, це буде доста челендж привести їх думі, ні? А, мені ще й в другого бока. Мені так і туди. Вони ся в воду не телепортують, їм треба по берегові, я так поняв, ні? Не хотіли б стися сюди телепортнути? Ну, супер. Коротше, є метод не через недер, спокійно їх перевести, бо через недер я, чесно, боюся. Псися телепортують, бо видиш, щось не дуже встигають. Не дуже встигають за мною. Та я буду старатися сяк іти попри берега, або вони фурт мали місто, куди наскочити. Вони, по ідеї, водовся телепортують. Ну, будуся надіяти. Не хотів би їх стратити, я за ними так далеко йшов. Так, а мені тепер... Як би то легше вчинити? Сяк. А там через село перелізу, видав. Добре. Ну, та правду мавимо, що тепер мені треба, значить, новий біом хащі знайти, бо я там знайшов барнастого пса. І, в принципі, доста буде. Буде в нього чорний, білий та й барнастий. Пфі, а цяк доста. Щось майнкрафтовська музика не бавить, так і має бути. Я думав, що буде має рубати.
Ну, то та, що у бавці. Я пустив був ту, що у бавці єпін. Або тут не всі. Тут лише двоє. Де вам суд? Де вам є родина? А тепер лише 4. А де ще білий? Ой. Вони не встигають телепортуватися, мені так видить. Свистатися. Не буду я так їх обхожувати. Поєдних мусай буде на Салаш випроводити, ясне діло. Або видить мися, що не всі просто за мною йдуть. Мало їх більше бути. Владю, що таке Салаш? Салаш, ото така концепція. Ото така штука, куди ти даєш своїх овець на літо, аби їх там пасли, а далі у зимі їх пак, у осені їх пак забираєш геть думі. Такий дуже накруто. Ні, у лоці зо мною ніко не сидів. У лоці зо мною ніко не сидів, далі як ми пливемо? Сюди до права тепер нам треба. До ліва. Ай, ну, в Салаші варять сир. Та й часто такий сир якраз кушав з Салаша. Добренько, добренько. Не помню, коли напослід їв епін такий паранний бузок. Як не помню? Помню, да з півтора місяця тепер узяв він був да з пів кіло бузку свіжого. Ож і бринзам узяв, або і свіжого бузку узяв був да з пів кіла. Дуже добрий був. Пойме. Йой, а я добре йду? Ні, не добре йду. То мені вже треба дгорі. Туди. Ану, телепортуйтеся за мною. Шиковно. Ай, ну мені тепер сюди з цим краєчком. Бузок ото такий білий сир, із котрогося бринза чинить. Значить, бузокся кришить, солить і кладеся під прес. І тоді бузок стає бринзою через деякий час. Ти за сиром ідеш, ти робиш із ним, що хочеш. Це продавати, це собі лишити. Ну, поки, ну так. Так ся то чинить.
Ну, мені головною би чорніся за мною всі телепортували. Бо білих уже мав доста. Так. Туйка переспиме. Так, чорних лиш троє, вижу, прийшло. Іде на лодці сидить. Най сидить. Ну, та будзок. Будзок то гиби зменшена форма слова від будз. Це не ж якоїсь дома кінча, якоє слово ж не можу спознати. Ану, це добре пливу. Так, я тепер пливу сюди горі, або зась мені треба крайчиком. То ми попливемо ать сюди. Далі ать сюди. А далі цяк зріжемо сюди. І песики би ся мали телепортувати вшитки за мною цяк. Добре, добре, добре. Ну, ідемо супокійно. Головне, ж ягодами ще знайшов. Бо ягодами теж дуже треба було в новоселицю. Воістину воскрес, Мирославе. Як ви ся маєте? Так, двоє білих, двоє чорних. 100% їх було більше. Поєнися десь стратили по пути, не всі ся телепортували за мною. Ож, мож загубити пса. Тим більше, кіть пробуєш вести за собою декількох нараз. Ну, один зо мною сидить у лодці, айно, один зо мною сидить у лодці, та ще десь четверо би мали плисти за мною. О, добрі. Так, це бивись колись на Мунчулі, не бивим. Не бивим, я не дуже по нашим горам кудись ходив. Це... Як би то об'яснити? У нас не дуже є... У нас просто не є сохтажа бути туристом у себе вдома. Ну, просто цього не є. Никите, що вам хочу повісти. У нас є много якихось паранних, високих гір, або я нігде не мав якогось нарока туди піти побзерати. Споза того, гори для мене не були туристичною локацією, ото фурт було щось, де я живу. Хаща, руно так, друга частина села має якусь функцію. На городі садиш булі, у тому драчові рубаш там точки пасулю точити, там майдале йдеш на гриби. Ще майдале туди пасуться вівці, ще майдале туди збираш яфони. Ніч із цього для мене не було туристичною локацією. Споза того, мені нігде не хотілося піти на Пікуй, а на ще якусь гору, бо я там не увижу ніч нового про себе. Ото буде просто ще мало велика гора. Бивим 2 годи тепер, 2 годи тепер бивим, як це ото кличе? На горі, як це вона кличе? На гимбу ходивим никати. 2 годи тепер бивим на гимбі, і, класно, або... І це не так то було другим
моїм компаньйонам, з якими ми ся везли. І то було дуже видко ж. Ми туди не за одним прийшли. Ну, в принципі, у нас була ціла екскурсія, така аж підйом на гору був лише такий. Лише одним елементом був із списка атракцій. Не знав, це вийшло в мене об'яснити, що я хотів поїсти. Менчул у цілому доста часта назва у Карпатах, ясно. Полонина руна. Ні, я був епінись ми лізли на гимбу. Секундочку, я лиш кукну на карту. Оби не було, що я вам набрехав. Так. Так, Міжгір'я Лозянський. Пилипець. Айно, гимба. Добрім затямив, ось йшли ми никати якраз гимбу. Та, ну, висока полонина. Ок. Що далі? Ну, хаща, кажу, для мене не є атракцією, хоч і файна, але вона для мене не є атракцією, вона для мене фурт була елементом мого світа просто. І це так, люди, котрі виросли горі морем, не ходять у другі держави на пляж. Розумієте, за що кажу? Та є много гор у нас, які я не видів, на яких я не був, і на які я і не буду йти, бо мені то не треба, я на то не голоден. Ну, я того не голоден. Гимба, та що ти вказувати? Открий карту, найди село Пилипець і біля Пилипця Гимба. Нараз знайдеш. У другі держави на море ходять, у себе не ходять. Ні, неправда, Томаше. Туй, я кажу конкретно за єднотипне дащо. Ось ти годин ходити на іншакий пляж, дома іншакий, або ти не будеш ходити на такий самий пляж, і в тебе є дома. Розумієш, за що кажу? Ну, ми вже доста близько доплили, десь ми. Тусь ми там вже можемо легко прийти, вже і пішо можемо піти насправді. Гінде, як виліземо, то вже гінде Лингарської, там вже можемо і пішо піти. Так, кілько вас тут є? Ну, чорний пси, то класно. Тепер у нього є вже як мінімум 2 філя псів. Або щось поїнно стратили. Дуже погубив псів по путьові. Не розумів, щося чудуєте. Знав одну дівку Солотві, вона нігде не ходила через Тису в Румунію. Ну, видиш. Не чудно на неї.
Все, лиш троє. Четверо. Ну. Довів їм до мі, коротше, лиш половину псів. Що? Ні, я не з Міжгір'я, я з Кушниці. Я не з Міжгір'я, я з Кушниці. Коби був з Міжгір'я, то казав би, що я Мігаль Міжгірський. Бо то неправда, бо я з Кушниці. Єден мій дідо був з Лозянського. І це правда. Бо я там нігде не був. Ну, Іпін у Лозянському. У Міжгір'ю він був, або Іпін у Лозянському не був. Та й, ки чесно, із ту родину свою, із файти того мого діда, та не дуже ся з ними знав, бо я їх нігде не видів. Мамка знає по єдних якихось своїх двоюродних, троюродних витить. Або я не. Я їх нігде не видів. Не думаю за такое, і ціле є такое. Тожем до слова не голодний на гори. Друге діло море. Мав бим дяку. Гори пройняв то робота, а море спочинок. Щось такое, Владіку, щось такое. Мої перві пси в Майнкрафту, я ти кажу. Родився в Кушниці, живе у Ужкниці. Айно, щось таке. Ну, цих уже пішочком нормально доведемо. Ну, і це була доста довга нагода. Бо треба нам буде ще знайти того барнастого пса. А на то нам треба нову хащу генерувати. Ото нам видав майблизько буде піти сюди, а вать сюди. А то видно в оселиці якраз 2 метри. Ну та так. Як добре ж пси не топчуть туйки, шорики із розсаду. А й так не всі прийшли. 2 білі мали за мною бити, ні? То вже не буду знати. Свистатися. Ну, поранно. Низько насправді кюкойся вже. Це стрім іде лише 1,5 години. А ми по факту учинили, я би казав, 75% з того, що ми хотіли. Ну, бо хотів ягоди, хотів білого, чорного та й барнастого пса. Та білого та й чорного вже мав. Ну, теоретично ще можеш піти туди в сніг та того такого сіденького поглядати, або то вже видав буде. То буде майтяжко, бо тепер я так порозумів, ось не є смисла йти у ті чанки, котрі вже тут згенеровані. Мені треба генерувати нові чанки, аби там нові фейлі псів появили. Ну, просто ми це тепер експериментально доказали ось. Всякі треба. Ну. Никита, яка файна в мене сися. Ото корчма. Поранний ганделик, ні? Ну, ану. Лишім одного пса, наприклад, туй. Туй йому покладемо будьку. Далі.
Одного можемо туй лишити в цьому двірці. Туй лишимо білого. Не Славік точно, здоров. А ти точно не Славік? Я тут псів роздав доти. Так, єден би ще міг туди. Може усього газди. Ну, є в нього місто тут на пса. Це місія якраз обстав єден, в принципі. Тут не дуже. Хіба тут у нього буде будь-яка, бо тут досить тісновато. Насправді. Мігаль уже експериментально провірив. Айно. Розкраску пса можеш контролювати, якого пса першого нагодуєш для спарювання та такого цвіта буде і дітейна. Від біома не зависить. Ага. Ага, інтересно. Ну, снапшоти снапшотами, а й це тепер робоча версія така, бо я не помню. Не помню, у якому порядку давав їм їсти. Так, і туй. Йой, тут ще має тісно. Та сьому газдові з пчолами туди. О, тут якраз. Ну, тут псові на будь-ку міста много. Якраз. Ти туди будеш тут жити. Треба їм буде якісь імена ще понапридумувати. Ну, так. Усіх їм заземлив, уже за мною ніко не бігать. Добре. Тепер треба поникати, де будемо йти. Треба нам піти раз сюди, бо тут би мала бути хаща. Ну ж, нові чанки не згенеровані, та туй. Авать далі сюди дгорі, там теж би мала бути хаща. Та, в принципі, можемо йти уже. Сиський раз мені не треба. Можемо йти вже туди. Скоро 1.21, айбо там, кроме блоків, ніч мені інтересного раз не є. Ну, ось буде мені інтересно мати нові блоки з міді. То класно. Та й що? Ти віддав більш ніч? Що пишеш? Дораз прокручу назад та провірю. Ай, давись там білому дарап м'яса, пак чорному, та щеня було чорне. Но, значить, так мені ся видить, філь пса, котрий ся появить у них, напряму залежить від того, ось, у якомусь біомові. У якому біомові ти їх пробуєш помножити. Бо руно така сама процедура, наприклад, із селянами. Ось, у селянів є пару варіантів цуря. Ось, селяни у пустині, селяни у савані, наприклад, мають геть інша цуря в тих, котрі, ну, у всьому біомі, у долині. Ось, верховенці від долиняків інша цуря мають. Так, добре йдемо. Добре йдемо, значить. Прямо мало має направо туди. І... Ого. Цімборня знайшов. А бо никайте, що я туй знайшов. Кампець. Який стовп. Никайте. Вау. Ця фея за мною тепер буде літати. Кампець. Вау. Ну, це великанське. Іти я туди не буду. Никайте, це просто літать туй собі.
Владю, я добрі кладу наголос у слові селяни. Платопусе. Вони і тепер такі маленько бужені. Айбо такого не буде. У них будуть інші варіанти цуря. Скорше всього. Та й на тому конець. Ха. Це що? Це діорит. Мені се виділо ж кальцит. Чуєте, я видів, якось можеш учинити, коротше, автоматичну ферму кальцита із... Ну, смисл у тому, що много блоків можеш генерувати дораз безконечно у Майнкрафті. Так, мені ще піцицько вперед, та й готово. Наприклад, так я чинив безконечний генератор бурговчака, скапчуючи воду з лавою. Або так само можеш генерувати обсидіан. Ні, не обсидіан. Так само можеш генерувати ще й гладкий камінь. Ну, не гладкий, він це кличе просто камінь. Ось не бурговчак, а просто камінь. І руно так само можеш якось генерувати кальцит. Так, тут просто білі пси. Тут просто білі пси. Йдемо далі. О, там никайте. Тут і. Смерека хотім пустити. Ото сі, я їх видів вже. Добре, мені туди тут треба маленько май управо. Опа. Кобось був расиста, та якраз би сі хотів чорних селянів, не буду казати нащо. Ну, всякое є. Так, значить, із цієї хащі ніч туди. Треба нам йти туди дгорі. Ай! Сем не планував. Ну, хащав, а барнастих псів не є. Десь те? Карта там була не відкрита, значить теоретично там моглися заспавнити нові, або не заспавнилися нові. А й були білі. І так були білі. Свинтуші мені не інтересні. Добре, та туди мусимо бічити туди в того бока, там де мала би бути гет-гет нова хаща. Туди. То що там, село? Не кажи. А ні, то якісь косиці. Ха-ха, я вже подумав, що там якесь село. Або я там ще не був. Як воно мені вже прогрузило? Це то я не добрі поникав. Ну я не добрі поникав. Там я вже був. Автоматичні ферми моркви туди б прийняли повністю новий вид. Новий вид моркви би прийняли? Якусь має велику моркву? Це що? Тут якось горить? Молодий чоловік, спрячтеся. Вам щось жарко.
Паркур. Ну, мені ся видить, що я тут був і руно всяким сюди скакав. І усі в хащі мали би бути вовці. Таких мені вже треба. Ото видав якісь авать свині, аватько. Тамки у того бока корови. Ай, ну тут суть корови, значить йдемо у другого бока. Туйка кури. Білі пси. Чого зась білі пси? Woods Wolf. Regular Forest Biome. Так все воно. Все я в ньому. На високій полонині вовк гюно твердо їсть. А май файний, а май добрий вовчик пансексуаліст. Так? Це як? Ну, і це вже мають бути нові чанки. Я тут ще не був. Та чогось тут заспавнили зась білі вовці. Я сюди не ходив. Йой, не трафив. Ану. Ану, тут якийсь... Ага, тут горить хаща. Ну, видко ж я тут ще не був. Тут розлялося озеро лави і горить хаща. Ага, і це цика. Цика мені не треба. Тут би мали бути вовці ще. Десь. Ага, ще одне село. Я там ще не був. Я там село ще не видів. Віці. Йой. Як не файно. Не дало мися було скочити. Добре, тут вже за хаща кінчать, ясно. То в другого бока треба йти. Айбо обідно аж так. Ну, я у цім бору мушу йти жити. Добре. Майтеся, красно дякую, що зайшли сте. Пойте пак ще, ми далі будемо строїти новоселицю. А новоселиця то тобі не фігля. То дуже паранне село. А, треба було ягоди лишити вдома. Ну, не бай, не бай. Так, я ще можу піти маленько у того бока. Йой, щось стало. А, я ненароком включив шейдери. Я ненароком включив шейдери, а вони вже тепер роблять із тим. Із Distant Horizon. Класно. Так класно. Або я їх раз виключу, да. Йой, сьому селові я ще ім'я не придумав, так я у нього фактично ще й не зайшов. Воно десь там, воно мені, видите, на карті ще навіть не намалювало. Раз його не буду називати навіть. Бо за традицією, сесі села NPC-шні, котрим відкривав,
Та фуртом їх називав якось. Ну, якось так гейм парує. Лингарської, бо там на роботу ніко не ходив. Скорарської, бо там скорарів було троє. Робітної, бо там дораз у кожного була професія на момент, коли я прийшов. Має смисл, ні? Ож, ну, є логіка в тому, як я тут і села називав. Бо у то село я раз не йду, бо воно мені не по пути, і мені не інтересно, що вони там раз роблять. Бо би дати назву тому селові, то треба у нього зайти та поникати, що там, щося там доброго діє. Ні? Зась білий. Никайте. 3 вовці, зась білий. Бо я тут не був. Дзикодяшка черепашка. Файного вечора. Бородачі часто бороду гладять. Ну, маленько. Я не знав, як часто, я не рахував. Гіся каже, новоселицяся не нараз поклала. Є такое, правда. Та добре, у котрого бока мені? Мені туди, бо там, вижу, теж продовжується сесь біом хащі. Та як і десь вовка і найду, та лиш там. Айно. То буду дораз біля села зась. Мусай провіряти бороду, іскати мурянки та й блощиці. Ну. Ніко не хоче бути ушливий, а тим більше у бруді. Так, мій біом никайте, йде сюди, від горі. Мені горі берегом треба йти буде. Та будемо віддав сюди ся цобарити. Є у нас важна місія знайти барнастого песика. Або кампець, тиком прийшов, никайте. Бовім, сесю-мусю сходив хащу, сесю-мусю нову відкрив хащу. Не є пса такого, лиш білий. У нових уже чанках. Не добрі мало, воно так не мало фунгувати. У нових чанках уже ся мали спавнити нові пси. Там у чорних зафунгувало, а тут чого не фунгує. Ну, як у чорних. Чорні пси ми ся були заспавнили, айно у тому, у сосновому біомі. З підхода по 15 повтори звучить як маленьке тренування для рук. Ага. Айно. На персти добре, бо персти не закочаніли. Яке файне місто. Слухайте, тут би була класна база на перший день, знаєте? Никайте. Сися ямка, тут би могла бути дуже класна хишка такого першого дня, направду. Ну, просто я за 2000 блоків від спавна. Ну дикі пси за мною ходять, та муситься видушою сокотити. Так, тут барнасті віці. Вони мені не інтересні. Та що, йдемо в село, поникаємо, що в них там. Кітісь ми вже і так туй. Кітісь ми вже і так туй. Там що, зась сакури? Де обіди? Бо я там ще не був.
Доста частий сей біом із сакурами. А сюди дулі теж хаща. Сюди дулі теж хаща. Теж там гон не бити вовці. Треба буде піти поглядати. Ну йо, раз ідім, натягнемося в село. Айно. Направду дуже класна локація, бо там була. Коби я лише тепер починав бавити, та... Ну, коби воно було ближе до спавна, то я бися, може, в такому місці встав на зачаток, бо воно файно там. Айбо кажу, 2000 блоків від спауна, то не так близько. Що, може вовк, коби з'їв барнасту віцю, та сам би був барнастий. Сятаги з тими, з фламінго, думаєш, так фунгує. З вовцями я чи маленько інчак. Добре, є у нас село. У селі, вижу, є у нас священник. Це доста не піло. На таке маленьке село би був священник. Фі, ще й броняк міг бити. Міг бити, коби в нього по-людськи шпор стояв. Та що, треба придумувати назву селові. Що у нас тут є? Файна мачка така рябенька. Виділи сте, Нікіте? Файна мачка. Або називати село Мачачо я не буду. 2000 блоків то ще немного. Койбіом, що тобі треба за 16 тисяч, та без недера нікуди не піти. Ну, пак низькість ми були якраз за 4000 блоків за смереков. Ну, не за смереков, за солодкими ягодами. У другого бока ми йшли. Фактично, тут ми тепер, а були ми туйка. Тут ми ягоди глядали та й чорних псів. Знайшли ми і то, і то. Супер. Ну щось, це таке скромне село. Ніч інтересного тут не є. Ще й скорарської не буде. Або є в ньому броняк. І броняк та й священник можна назвати якоюсь броньовою, це що? Це теж буде просто неінтересно. Село лежить такою підхащу, та може то пасіка, вать поляна, бо доста високое. Доста високое, правду кажеш. Гон набити поляна. Гон набити поляна, бо дуже високо є. Та най буде мачача поляна. Бо це вже друга мачка, яку тут вижу. Йой, то аж сюди. Ну. Так. Ану, люди добрі, є у вас варштак десь? Не є. Добре. Та я вчиню. Так, село Мачача Поляна. Є. Сято броньової. Ні, ну то дуже банально буде. Сято броньової. Ну, справедливо, але дуже банально, мені свидить. Прийшов, назвав село Христофор Колумб. Пак, а що, ти видиш, що був, не назвали? Я в них там десь попис якийсь. Ну, я витить прийшов. І никайте, як далеко я вижу. Кампець, як я далеко вижу. Ну, я вижу то все. Туди. Добре, значить, я туй виглядав, ідемо сись тепер виглядаємо. Це мусить уже бути новий. Це вже мусить бути новий чанк. І сив хащов. Тут якийсь чудний візуальний глюк. Виділи сте? Тут було дерево,
А тепер його не є. А тут як десь виспати? Лор Сіверної Америки, айно. А, та непонятно, що вони кажуть. Це то селося називати? Хо. Це ото їх так звати, це то вони мені кажуть, ось, а ну йди виціть. Ну. Та як? Ідемо в сісю хащу. Никаємо, це той суд вовці, яких мені треба. Так, той раз кури. Туди у нас що є? У того бока я ще не був. Айно, у того бока я ще не був, та понятно, чого туди далеко не можеш видіти. Ай, бо це вже не хащайся косичана хаща. У косичанів хащі не буде. Йой. Остман здоров. Я вас не спознав, Остмане. Я не помню, би сте у мене були на стрімах. Повіжте засядащо. Коротше, це косичана хаща, тут не буде діла. Мені треба вертатися сюди. Мені треба з цього села йти гет. Мені треба туди, у того боку ся вертати. Туди на горба. Айно? Добрі йду. Айно, на того горба. Ех. Мігаль не хоче учити місний язик, так і запишемо. Айно, і це дуже типова колоніалістична ситуація. Я прийшов у село, котре вже там було. Сам придумав, як це воно буде називати. Насміявся з того, як місні люди говорять. Сяк стандартна дуже колоніальна ситуація. Що? Ні, Шандоре, я у самобавці, я не йду від тому. Не йду від Вальтерові. Я у самобавці глядав барнастого пса. Ну. Тільки ще мало управа гон не сме закрятати, гінде гон не бити пса теоретично. А ні, то зась свині. Марічку вам зелену. Де знайти пса? Такого мені треба. Тепер на Skyrim сухтують класти моди, де кожен NPC має AI, та й може з ним заприказувати. Айно. І це... Віддім пару кліпів з того. Воно визира дуже інтересно, бо мені се видить, що да як дорого підкапчати, ні? Ну, бо... Бо тобі тот AI-інтерфейс треба видкіті стягнути. І це що там? І це що за... Це там болото? Тут мися карта ще й не відкрила, що там. Можеш туди прогуляти сяк берегом. А ні, ото бірізя. Ото бірізя. Ніщо сей творити. Або гон набити там зась хаща. Та й так ідемо. Паркур. Всякий паркур. Так, хаща укотрівся не спавнять
пси, котрих мені треба. Ні, Домак і себе успіх. Знайшлись ми вже 2 фільми. Не сердіться на Мігаля, аж сам назива села. Руснаки, з якої много раз пережили за свою історію. Це може казати деколоніальна фантазія. Айно. Уж тепер ми будемо села називати. Сяк через мене ся проривать наша колоніальна травма групова така, айно. Тож прийшли совіти та поперейменовували нам усі села, а сперед тим мадяре, та у нас то болить, ми тепер самі хочемо хоч дачі і села поперейменовувати, ні? Якось так. Ресентимент, айно. Корови. Ну, никаємо далі. Стало намся знайти барнастого пса, насправді. Гет усі фейлі пса не буду пробувати глядати, то, ну, ясне діло, дурниця. Я тільки не виходжу на одному стрімі. Даже з читами. Ю, як їм не файно не доскочив. Так їм ся гепнув у ноги. Корова, ясно. І то там теж корови, а вать кури які. Туйсут. Но, наконець. Песик. Пой. Но, я вас так довго глядав. Затили бистеся. Де? Ще той був, я видів. Пой, маленький, пой. Ну, я вас можу даже так і нараз помножити, айно, ану. Ну, так, і ми тепер у хащовому біомі, та маєте бути барнасті, айно, супер. Фух, все, йдемо домі, наконець. А у котрого бока нам йти? Сюди. І ні в року ми в Новоселиці одійшли, насправді. Ну, я лише зайшов тут нараз пес. Що, фарба нашийника фуртлиш челена? Ну, мовчано айно. Або була інша фарба на шийника, та треба фарбиво якоїсь. Можеш, наприклад, побілити. Єнному, ні? Никайте. Можеш взяти єнному побілити. Все, видите, тепер у нього білий нашийник. У мене просто фарбива з собою якогось іншого не є. І можеш фарбити то-то. Нашийник. Ремінь тот. Це сіроє, та й челеноє. Теж є. Та можеш теоретично вчинити ружове фарбиво, ту й попути такої, айбо, ну. Кому то треба? А ну, добре йдемо, ні? Тепер треба нам направо завертати, туди. Десь туди. Тепер уже не пливеме. Та не принципово нам причікувати псів, вони ся мають файно телепортувати за мною. Без проблемів. Ай, бо це добре йдемо у того бока, ні? Мало май наліво. Туди треба. Ну йо. Мало май сяк. О, яка я мища. Не хотів би туди впасти. Йой. Йой-йой-йой. Куди заліз?
А! Господи. Треба деколи під ногу никати. Так, мав постіль і десь до бріду. Що, ці... Hard Metal Craft. Здоровля, привіт з Галичини. Здоров. А вам привет із Подкарпаття. Вас їм теж щитуй не відео. Що привело вас на стрім до такого челяника, як я? Цімбра справив моєму псові файний зелений нашийник. Хі! Укажи на трумбеті. Так будемо видіти. Ну, вже сме близько до мі. Ну, як до мі, близько сме до Новоселиці. Та є у нас 15 тисяч псів. Все, у кожній дворець по псові буде. У нас, кіко, стрім іде уже 2 години. Ми можемо попробувати учинити якусь єдну концепцію будь-ка, наприклад. Авать 2, авать 3. Ну, я пак буду чинити відеоінструкції по-любому. Або ми тепер на стрімові можемо собі полівити, можемо собі, коротше, придумати якусь будь-ку. Май малу єдну. Я так собі то планував, аж буду чинити інструкцію, та обому чинив на будь-ку хоч 2-3 варіанти. Бо будь-ка то такое піціцьке доста, хотіло бися мати якусь варіативність ще й тому. Ні, будь-ка псові. Псова Буда. Будь-ка будити песо. Ні, пса не будемо будити. Ну, я не буду осуждати ваші кулінарні прибаганки, або у Майнкрафтові з пса м'ясо не паде. Значить, що? Значить, його їсти не можеш. Все. Значить, будити пса не можеш. Так, добрі йдеме. Ну, я вже... Так класно мати Distant Horizon. Никите, я вилізу на горба, я вам укажу швидцять уже видко Новоселицю. І це так круто. Никите. І це смереки у Новоселиці. Та й це хижа у Новоселиці там. І це смерека у Новоселиці. Там якісь хижі видко. І це му штреку видко. Класно. Все, за цим За цим уже Новоселиця. Айно, Никите. Так, можемо сюди обійти такой по землі. Ганібал Духнович, будитель подкарпатських русинів. І це щось дуже чудне. Ну, покайно, будитель. Сяку фіглю знаємо, не? Сяку фіглю знаємо. Та що, слухайте, шиковно, на низьки сме дораз сповнили наш план, котрий сме хотіли. І з псами, і з ягодами. Супер. Тот остров на Синевірові? Сись? Ну, айно, такий файний, не? Ож. Файний косичаний такий острів. Повністю кругом нього озеро. Направду дуже файно. Тут собі можеш мати якусь хишку. Ще одно. Хотімся никити, що позвідати. Видите, як у мене тепер є Новоселиця. І я би дуже хотів із цього бока ріки
покласти хоч 2 хишки. Хоч дві хишки десь тую всі хащі. Маленькі такі. Бо мені якось дуже чудно з того, що в мене ушиткі хижі лиш з одного бока ріки туй. І це полорове. У мене тут ріка, по якій йде транспортна жила, гиби. Ось тут у мене сись причал, порт. Можна так казати, котримся доправлять сіль. І дуже чудно, чого лише з цього бока хижі сут, а тут не є. Та я би хотів хоч 1-2 хижки там покласти. Мені ся видить, то буде файно. Ну як файно, щоб було логічно і практично. Там уже є міст, та було б логічно, щоб туди люди ходили не лише на косиці, та й на ягоди, та й на гриби, а аби там люди і жили. Ну, і малини треба дораз посадити, айно. Може там покласти болони такі гібелені вчинив на Синевірові. Ну, файно би було. Айно, треба би і на другого берега то-то. Ну, може так у одного песика туй лишити буде, сьому газдові. О, сись такий білоошийничковий, ти ся обстанеш. Обстанешся туй, далі сьому може одного, туй нікого не було, так тямлю. Айно, туй ми пса не лишали. Туй будеш ти. Ну, і обстало мися ще 2 псів, котрих треба кудись розподілити. Туй чорний. Ха, класно. Туйка не є пса. Будеш ти. І що, обстався мені 1 песик? Айно, обстався 1 песик. Та й видав доста. Слухайте, тут вже тільки псів. Дораз у кожному газдівстві є. Так, у сьому двірці. І це перва хижа. Кіття мете, і це перва хижа. Видите, тут у мене позначка, що тут буде новоселиця. Та сись песик туди маленький найтужає. Будемо йому будьку класти. Ну. Угель. У мене много лупини всякої. Золоті боганчі. Ці таблички. Острів Геокейві Труханов. Покладь туди подвісний міст, по котрому можеш прийти по тросові. Пакай, бо не треба. А, це ти засись. Або тут ніко не жиє. Теоретично, може і там буде комусь одну хишку покласти, бо ото вже дуже далеко. То вже дуже далеко, бо основна частина села туй, та усі в хащі ще є смисл щось покласти, а там воно вже подалеко. Як мінімум раз. Добре, там Томаш Добрі пише, що то по-нашому буде Гатьковий острів. Із Гати. Ну, так, треба раз покласти точку респауна на всякий. Добре. Що у нас тут є? Треба без жибів лишнє поумітувати, бамбусову лодьку. Просто бамбус гет покласти. Ой. Гриби туди збирати, а там хижа провада сю. Серу смігалю. Киречанине. Оштуйка. Ну, по плану вони якраз сюди і мали ходити на гриби. Ось туй на гриби і туй гриби. На гриби, на косиці, на ягоди. Айно, бо така файна хаща косичана. Айбо і туй файна хаща косичана, та й сюди можуть йти. Ну, а туй можеш мати май мало єну, а 2 хишки. То дораз можеш піти побзерати. Звідаться Hard Metal Craft, чого не продовжу, а не порозумів, що не продовжу далі.
я продовжу, я стрімлю далі. Кажу ж просто усім газдівствам уже привів песиків, уже псів не треба. Псів доста раз на Новоселицю. Ну, та туйка, якраз єдна хишка туй би дуже файно визирала. Туй, але сесе закласти. Та туй би була хижа, маленька, дуже маленька, дуже скромна. Та якийсь піці-городець, та й загородити, та й файно. Та єдну туй, а єдну гіндика. Просто туй косиці треба буде май повиривати. Єдну туй, а єдну сюди. Всього бока. Так і туй замість цих косиць. Ці туліпани позбирав. Так і уже. А їх можемо якраз розсадити другим газдовам до хиш. Ось, ну, на параду. Ну, не до хиш, а й у городці якісь поскладувати, ні? Чому не продовжу зніматися на каналі Гедзя? Ну, бо то його канал, і, ну, він мене закликав на одну серію арканотехніки, я ся согласив, ну, а далі він мене не закликав. Я мушу почекати, я то ініціювати не можу, розумієте? То він мусить, то його канал, а не мій. Мій канал туй, і то я продовжу. Така ситуація. Звідався коли в тебе... Я може пропустив, перебачте, бо в мене було воно в чаті. А ну, чекайте. А я його чогось не вижу. Як ти попав на канал Гедзя? Ну, я зачав був його никати на Ютубі, дали, ну, писав йому якісь коментарі, то все, ну, то якось, ну, познайомилися, можна так казати. Крута історія. Ну, перебачте, не увидів їм нараз, бо щось тися звідали. Так, тут косички висадимо. Так. Тут ще може косиці. Якраз тут файно буде никити. Яка парада, якраз никай, такий. Шорик підхижав. Через ріку будуть хижі гісолотвино на два боки. Далі прийде деяка держава та розділить села і тут і два. Ну. Розумів. Так, тут в мене пусто. І все між іншим можеш забрати, а ні, найстоїть. Із телеграмом біди якісь низькі. А що з телеграмом? Я мало не трафив. Щось це стало іпен з телеграмом. Тут буде дуже косичано. Так, у кого ще там косиці мали бути? Усього. Всяких туліпанів насадити. Сяк. Тут треба. Тут якраз такий запертий городець, видите? Тут якраз мусять бити. Сяк, добре. Що, мусить проксі деякий взяти. Проксі на що? Ось на Телеграм. Артемію, здоров. Не видів, їм щось написав.
Кудись ми ходили далеко. Ходили ми за псами. Ники. Знайшли ми чорного пса. Та й не лише чорного. І ще ми і цих барнастих взяли. Де б ти барнастого указав? Айно, туй, сякого. Це значить, цього можна йти у біомі хаща, просто хаща. Айбо, ото мусить було йти і глядати нові чанки, котрі ще не були згенеровані з просто в хащу. Айно, бо ники, наприклад, туй спаун. І це біом хаща, і всі в хащі спавняться лише білі пси, стандартні. Значить, мені треба було глядати нові чанки генерувати з хащу, і мені за ними прийшлося йти аж сюди. Ту їм знайшов барнастих. І це вшитко було закрито. З цього села не було видко. Та й із чорними псами так само. Чорних знайшлись ми аж туй. Ну, та далеко. Рахуй, за чорним ходились ми десь 3000 блоків усього бока, а за білим десь 2000 блоків у гет другого бока від спауна. Да, як так. У Словакії нараз під Гатаром є село Новоселиця. Можеш купити та вчинити там репліку Новоселиці з Майнкрафта. Видав, то буде не так уже і тяжко, айно. Все, більше у нас всіх косиць не є. Там ми місто розглотили. Тепер що? Малина. Значить, яка у мене була задумка з цим? Стоп. Чекайте. Ножиці в мене той суд. Треба ми листя. Було я ще віддав там листя. Ну, та незадерість ми назвали село Іпен Новоселиця. Так, треба ми плит. Не знав, як би то ліпше зробити. Дораз. Мірку. Так, кюстя можеш відкласти насправді. Кюстя можеш сюди відкласти, воно мені вже лише місто занимать. Я видав нових псів, тепер не буду приручати ще довгий час. Що? Суржик, це є чисто українська мова. Йой, якось ви дуже... Дуже мимо. Дуже мимо. Ну, за перше, я не пурист. Не на тіком пурист. А за друге, я говорю по-русинськи. А не тим, що ви собі можете представляти як суржик. Добре. Та що тут чинимо? Нікайте, туйка в мене штація. Я за це говорив вже пару раз. Айно ж, тут у мене штація, та люди нараз, коли приходять у Новоселицю, та перше, що видять, то вони видять гноїще цього челянника. Та треба би тут засадити курчівля, засадити малину, аби то не було видко. Або забиваємо листя взяти. При слові у Новоселиці Словацькій є стара хижа, пише Томаш, котру пак перемалювали у телепрограмі. Ти казав за ту хижу, айно. Пак вона така доста типова, ну, ГСС. Така ГСС. Вечернічек. Я никав заставку того мультика, я не никав випуск, епізоди. Никав їм заставку, ти ми таку місія від змітово. Скорше всього, таку й ти ми змітово. Можеш таку покласти в Майнкрафті, або... Чекай. Мені ся види то, що то була таку й сяка хижа, ну ники. Вона була із соломляну стріхов, айно, була сяка.
то не була просто сяка хижа. Ні? Треба ми образчик. Треба ми образчик, та я би таку теж поклав. Ну, це хижа гиби з вальків, мащена глиною, із соломляну стріхов, із 2 дверима, ось єдні двері до газди, а другі двері до стайні. Мені здається, що була, ну, таку сяка хижа. Кіть знайдеш ми образчик та поруняв, може там, ну, якась дрюбля іншака, та я покладу таку. Ну, бо за того діда спомнити теж вартує. Добре, ідемо садити малину. Як йому то хотів. Хотів їм, коротше сяк, ось у мене буде, наприклад, 2 корчі, наприклад, на 2 боки будуть поточені. Айно. Малина поточена. Ацяк. Мож іще даже тичку ацяк закрити. Ну, то вже таке. На любителя. Та ще 2 сюди. Малина, супер. Та й ту ще досадити. Ну, як ця малина буде убривати, не знав, або ліпше цяк засадити. Воно буде майфайно просто. Воно буде просто майфайно. Ну, та й треба ще комусь посадити. За примітивим у хижах, Ожмігальовися полюбило робити перестінок із пролазу. Айно, я у многих нових хижах, навіть у сів, учинив, видиш, перестінки з пролазів, бо насправді дуже много економить міста. Бо ці хижі дуже великі. Ну, просто вони дуже великі. І класти сякий перестінок насправді економить тобі 2 блоки довжини хижі, а то много. Ось по ресурсам воно насправді виходить майдорого. Айно, бо на то, ну, класти стіну з тих перестінків виходить майростратно смереков, якої класти просто дощки. Айбо, ну. Ко буде тут у малину їсти? Найдеся. Ти не переживай, ко буде тут. О, ту якраз захижу файну малину посадити. Ники, там якраз не часто ся ходить. У нас теж руносяк захижав. Там метеньканечна стайня, а й це гіби наша літня кухня була, а тут у нас була посажена малина гурістінова. Так, нет. Не сяк. Тут у мене буде сися. Ага, вже в мене дубового плота не є. Ну, не бай. Може смириковий. То інно. Може і смириковий сяк.
Треба лиш туй оцяк убезпечити. Ну, порядок. Все, поточена малина. Супер. Ну, дорого, розтратно. Ну, я кажу правду. Тобі просто треба більше дощок витратити на пролази, який би склав перестінок із самих дощок. Я не кажу, що ти за то платиш якісь посправдішні гроші, що я кажу просто факт. Тож тобі треба буде більше кіть ти бавиш у живацький режим, то тобі на то треба буде просто підсіцько більше ресурсів витратити. Паради, так, кому би ще ягоди посадити? Сим мож. Взагалі файне доповнення. Дуже добрі, ось я за ягодами пішов. Що, пси будуть малину збирати? Ну-ну. URL удалило з фотькою. Я з тим ніч не можу вчинити. YouTube доста на то мірський, чесно. Ось не знаєш, це пустить, це не пустить. Коби я опублікував якесь відкликування, та дало би. Можеш зверити в Telegram, кіть хоче. А щось хотів змітувати. Щось хотів зверити. Бо може такое і не мож. Може такое і не мож. Найдеся нещасний, котрий не буде знати, що де росла то та малина, та купиться і на базарові. Той на базарові раз малину не продають. Може пак будуть. Так, той сьому би файно теж малину посадити. І я собі так думав, мож смирикового листя навнадіти. А, Telegram не робить? Ось вообще? Бо в мене гібо робить. Ну, я вижу, Connect іде, реакції ми приходять. Кому би що написати? У мене вроді робить. А що, кіть блокують Telegram та що будемо чинити? Куди будемо пересідати? Ну, бо канал у Вайберові я чинити не буду. Бо серйозно. Де би вам було майстично читати, що я пишу? Ну, бо мені сядеть якийсь там Facebook, то не варіант. Є у мене і на Твіттерові канал, бо він там не є дуже активний. Там почти ніяких реакцій не є. Ну, я просто вижу у статистиці Ютуба, вижу у статистиці Ютуба,
такої з Твіттера ніко не приходить. Там один-двоє людей у тиждень когось може з Твіттера прийде. У Діскордові пише Владі. Ну, Діскордові теоретично не знав, як мої позирачі з Діскордом ся знають. А, трумбета. Трумбета, то файно, бо трумбета лише для своїх. Тільки як файно, тут вже малина подостигала. Хоба, хоба. Хоба, хоба. Яка плантація. Ага, Петро каже, такий не грузить нич. А Томаш се йде возити на каміонові і мене буде слухати паралельно, так, ну. Мені се виде, тож я вже недовго низько буду. Вже 2,5 години йде стрім. Я вже чув просто, що в мене голос починає сідати. Я ся наприказував. Хі, Артемію, трумбета, ото перва руснацька соціальна сіть. Ну, кіт не рахувати Цімборнет, бо Цімборнет ся не позиціонував і руснацький. Ну, всяк файно. Ягоди поросли. О, щоб гній закрити. Видите, тут просто у мене гноїще. Айно. Та вбого звон не було видко, та тут ягоди насадили. Мені сьогодні дуже файно. Та ягоди файні будуть рости біля гнову, ні? Та зробіть собі проксі, но на всіх, та й забудьте, що блокують. Та я не знав, що буде насправді, ну, як правильно зробити. Кіть Telegram блокують, та, ну, ясно, що треба від нього відказувати, переходити на щось друге. На що? На Discord? Будете в Discord сидіти зо мною? Це як? Піпів, малина. Ще пару десь можеш посадити. Малини то добрі. Сьому газдовець ми вже посадили, сьомусь ми ще не посадили. Десь за городом, в садові, десь тут і ні. Файно би було. Посправді блокував Telegram. Я не знав. Ну, не зчудував бимся. Чим такої новини не читав, низько, бо кажу, я бися не зчудував. А свиню то, ну, свиня не має тепер зачати получати демедж. Ну, гонно бити. Ож мала би. Ну, так. Сьому газдові теж можеш посадити таку і ту зверху. Ну, будемо скомотати черево, правду кажеш. О, ще сюди мож. Ну, тут якраз буде паранно. Ну, супер. Супер. Якраз тут ягодки файно. Ну, так ось всі вхожі туди виспиме. Про проблеми повідомляли користувачі з цілої низки країн, зокрема з України, Швеції, Албанії, Литви. Ну, це значить, щось стало глобальною просто з Телеграмом раз. Та ніщо переживати. Хоч на другого боку, може є смисл учинити собі окремий Discord.
Переводимо туди у Discord. Мегальовство, бавлення. Що би сте казали? Ідімте то. Я хотів попробувати псові будьку вчинити. Хотів, ну. Ну. Гута бого побила, бого гута побила. І тот телеграм, і ту війну. І цих усіх дебілів. А, Никите, пес виріс. Це перше щеня ще було. Так, листя ми відкладемо сюди. Це мені взагалі не треба. Йой. Що у нас тут є? Смирикові сісі, градичі і прозори, бо мені треба. Є в нього в голові пару варіацій, як ото може визирати. Маті, здоров. І Discord, і Telegram непогана ідея. Так, ну, видите, другим людям це не любить Discord. Кажуть, тож, Discord не добрий. Ну, а де мені з вами комунікувати? Ну, ви мені напишіть, тож, де би ви хотіли, аби я писав ось Олем, там за 15 минут у мене буде стрім. Де вам то буде просто майстично. Так, сьому псові будька би могла бути, наприклад, тут. Тут і так от. Значить, як я то вижу? Є у мене така ідея. Мож дуже простеньку учинити. Так. Та й... Все, никайте. Мінімальна будька така, но дуже маленька. Пой сюди. А ну він ся туди стане. А, стався, Никита. Ура! Класно. Ну, пес 100% витопче кругом того. Пес 100% витопче кругом будьки. Прив'язати би треба... Чекай. Це явня водило. Костя, ну будь добрий. Ну, я тебе теж люблю, бо ти мені тепер маленько заважиш. Константине. Дегет. О, євня водило. Супер. Євня водило. Та-да! Є прив'язаний пес. Так, Владю, дуже добрі кажеш. Ай, бо як би я то зробив? Сяк. Йой, дихайте. Квайно. Ну, реалістично. Плюс-мінус. Добре, значить, це є на така концепція будь-ка. Друга концепція, насправді, буде дуже похожа. Що, в мене більш не є... У мене ще мали бути градичі та й півблоки. Так.
Добре, де нам другі пси? Пойме, попробуємо ще якусь комбінацію. Так, покладь коло пса миску з водою. О, череп. Ну. Це рішення. То буде ліпше визирати насправді. Угу. Сяк. Айно. Тоді і сесі миси мені не треба, і рамки мені не треба. Лишити найбігат? Пише Гарві. Гарві пише, що лишити найбігат. Та у мене тут половина псів будуть не прив'язані. Це лише по щось таке вчиню. Сись най буде десь тут маю взаді. Все насправді можемо піцицько сяк зруняти. І туй най буде. Туй йому най буде будька. Значить, зась чинеме сяк. Туди. Ясно. Що? То текстурпаком не управиш на декотрі рамки. Там я бачив, що є якийсь метод зробити рамки взагалі прозрачними. Якийсь метод. Но я не пам'ятаю, як ото чинить. Друга концепція будь-ка не сильно іншака, просто. Не сильно іншака. Значить, сись буде жити усі в будці. Пой сюди, сядеш май близько мало. Ацяк. Ну, бо було реалістично. Бо було реалістично, що пес кругом свій будь-ки, ну, топчеся, і все нормально. Ну, і відео ще таку масштабну будь-ку. В принципі, таку теж інну можеш зробити. Я пак зроблю на це відео, видав, як це чинити, ну, бо воно визира доста гіда, що трібно. Так, буде в нього там водичка, це їдіння, це щось таке блюдо в нього є своє. Класно. Так, усього газди теж тут є пес. А в нього зробимо тут ось яку масивну будь-ку. Айно, аж. Відео сяк чинили. Паксяк. Ось вже така буде будіща. Так у ціла колиба. Ну, бо відео і сякі. І далі що? Ось далі ще сяк. Рамки виклав, а тут би якраз файно парувало то. Даже не так, не рамку, дорос, я знав, як то вчинити. Добрий вечір. Ага, щось Люба пропала.
Видимо, Люба щось написала була. Видимо, Люба щось написала була та й пропала. Це зась якась то та ютубовська цензура. Це як? Добре, йдімося раз виспимо. CIT переименованням МОШ. Ага. Я такое нігде не пробував. Не знав, як ото точно має фунгувати. Макс Б3. Ага, був лише у Гідзя на стрімі, чув, що в мене теж є канал. Ну, якийсь є, ми низько зась у Новоселиці. А, стоп, я сьому вже поклав, айно. То вже треба було й другому псовити. У нас туйк село. Значить, я пробував покласти історично адекватне село зачатку 20-го сторіччя. Село конкретно руснацьке, нашое. Із якимись атрибутами, які би були характерні такому селові. Значить, пса сього як буде звати? Бундіко видав. Бунді. Так, ту йому буде тота. Ту йому буде блюдо. Ну. Іди в будю. Іди в будьку. Ай, класно, Никите. Файно. Файно. Пан Морквина, добрий вечір. Скільки годин награли в цьому світі? Дуже много. Чесно, нереально много. Я вам зараз покажу. Значить, в даний момент у мене 2441 день. Цидулков по псові земньом клинснути мож, або у мене туйка з собою не є тих цетликів. Треба ми їх десь взяти. Як буде звати чорного пса? Ану, кажіть. Усього будька буде туйка. Усього буде будька туйка, і вона буде така із прозорами, значить. Як буде чорного звати? Кілька годин є в статистиці. Дораз буду никати момент. Я тут хочу... Такому будьку поклав. Тоже не пюла. Коротше, концепцій псової будьки є много. Можеш много придумати. Кажіть, як цього буде звати? Варк? Black Metal? Чорне желізо? Кілько годин є в статистиці? Статистика. Бесіди з селянами 2444. Набавлено усім світу 25,5 днів. Це значить реальних днів, так?
Знайомий! Whiteman, здоров, здоров. Ясно, значить, Гець усіх загнав до мене. Добре. Дякую. А ви тепер мене никаєте на його етері. Кампець. О, між іншим. Бім. Було так звати пса. Ну, не ось мого, гиби пса мого племінника. Но я того пса бавив більше. І, видите, важний елемент, ось будька не стоїть просто на землі, а й у неї теж розпорки, лапки суть теж. Так, усього пса теж має бути його миса, з якої він буде їсти. Гець вигнав нас до тебе. Аж вигнав? Та ви що, були такі нечесні, що вас треба було виганяти? Так, і усього будька буде... Видав ту іззаду май. Такий теж простий. Є у вас варштак дома? Олем. Ага, мені сих помало. Так, добре. Ясно, ви до мене в гості, добрі. Тут, видите, така у нас нечесна конкуренція. Ось і в нього стрім, і в мене стрім, та не можемо у один час на спаки, видите, ось стрімимо в один час, та мусимо тепер боротися за позирачів. Ось, тако до кого прийде. Ось ви до нього прийшли, лишко і доникалися в нього. А декотрих тако й вигнати треба було. Забанити і вигнати. Вигнати до Мігаля на стрімі, це дуже страшне покарання. Тут у песика буде щось таке, айно, і тут йому буде тот погарчик миска. Пой сюди. Будеш тут жити. Хаба. Який файний. Уже всі позирачі туйсуть, но кампець. Йой, направду, ні в року вас прийшло. Йой-йой-йой-йой. А, мали були уключити півгодини назад світло, або ще є. Та файно. Так. Кілько був рекорд позирачів. І це видав і є тот рекорд позирачів. І це в даний момент і є тот рекорд позирачів. Кілько бавлю вже Майнкрафт. Тяжко оповісти. Зачав він був у літі 2022 года, значить, можеш казати 2 годи дораз. Дораз 2 годи. Так, всього ми будьку поклали бундікові. Є в нього ще 3 сесі. Ще в нього тут 3 водила. Ошки треба декого прив'язати. Ну, не знав, це буду прив'язувати. Я і не знав, це треба усім будьки чинити. Я, видав, не буду кожному псові будьку чинити. Лише таким основним якимось учиню. Айно, всього вже є, наприклад. Покладьте лайк. Ну, або я вам нараз кажу. Ви, кіть прийшли від Гідзя, у мене контент не такий, як у нього. Я... Ну, доста іншакое роблю. Ну, як іншакое. Я моментально строю село. Строю Руснацьке село 1928 року. Із усіма атрибутами, які в ньому можуть бути. Теоретично. Туйка пса не пущавим. Ні, туйка була лиш мачка. О, гінде ще мав бути пес без того.
Мигалю, розкажи за новоселицю. Ну, якраз то пробую робити. Значить, в даний момент, то, що ви видите перед собою, епен сесе. Значить, сесе в процесі новоселиця. Значить, нове село. Значить, я пробував покласти село, котре би було історично справним, щоб воно фунгувало, щоб це село визирало як посправдішнє село. Значить, тут у мене є ще цей песик, йому теж треба наскоренько склепати будьку. Будьку псове. Лиш не буду мати раз при собі туту. Так, не буду мати, знаєте що? Ану, бундику, кажи, нормально? Нормально тобі буде будька? Файна? Все, лізь до мі. Сайт з донатами не робить. Сайт з донатами не робить. Я з моменту, як ся та дяка поламала, то я і не знайшов ніч другого актуального. Я у описові до відео прикапчав банку Майка, котрому ми фурт допомагаємо дачим. Майк Кавка, то наш добрий цімбор, він з нами на серверові майнкрафтовському бавив, він тепер служить лейтенантом у взводі літунів, дронами управляє, та ми йому часто щось купуємо добре. Так у вас є нагоду лишня копійка, не шкодуєте, та заврісте Майкове на банку, котра прикріплена у описові до стріму. Тут ото не моя банка, так і там буде писати ось газда тої банки, ото Михайло Кавка. Аби сте не думали, ось я щось на своє прошу. Так, сьомусь ми, значить, учинили. Хотів їм хотів їм тиглу. Бо треба нам ще тут і миск псам. Айно? Кілько нам треба? Немного. Ще 7 штук. Мене видають тільки псів є, ще у нього будуть лишні. Ну, пак підуть на косиці туди. І це не сервер, і це мій світ. Конкретно, і це мій світ, айбо планується, коли я цей проєкт дочиню, я так думав, що я його зроблю як онлайн-музей, ось я його покладу десь на серверові з відкритим публічним доступом. Ото би було правильно. Так буде файно. Так, значить, цьому песикові ще треба хишку, і вона би була якраз десь туйка. Треба ми ще пару гарадич насправді вчинити на сесе. Айно. Так. Дуже вам дякую. Майкові треба помагати, бо він шиковний хлоп, а кому ще поможе кіт ними. Так. Єва Боголюбська звіда, де чия хижа. Той конкретно лор ще не натільки продуманий. В даний момент у мене 21 хижа. Я планував зробити пиля 30, може 35 в тому районі. А далі буду видіти. Ну, насправді була задумка зробити пиля 30-35 хижів, але я ще не розписав, котра чия. Значить, лор ще до кінця не готовий. І, взагалі, коли я село дороблю, я планував його розпродати. Значить, все, що ви тут видите, може буде собі купити хижу за донат на ЗСУ. Так? Просто, що ну, може буде собі просто якби купити хижу за донат на ЗСУ. І я туйки напишу просто ваш нікнейм.
А далі все вийде в онлайн-музей, можна так казати. І де у мене ще має бути книжка, де буде розписаний цілий лор, можна так казати, сервера. Не сервера, а села, перебачте. Цілий лор села. У мене вже є заготовка тої книги, так? У мене вже є розписано, ко село заклав, бо село заклав Йосиф Коцконишинець. І у мене на каналі є відео за один день у селові, ото гиби його онука. Федор Коцконишинець. Побачив на мапі, як виросло дерево в реальному часі. Ну, таке його набити. Де моя хижа? Реально, NFT хижів в Новоселиці. Моя хижа, я не знав. Насправді, сися, що ви тут видите, перша. Значить, я її першу поклав на усьому селові. І так сталося, що я тут просто держу свої ресурси. Но я її теж буду продавати, ось я в ній не лишуся жити. Я собі, може, якусь другу виберу. Мені насправді дуже любить сися із соломляну стріху, та й сися нараз біля штації. Я вам дораз укажу. Обидві. Аби сте порозуміли, за що кажу. І я тут видав, забув песикові покласти то-то. А, ні, не забув, добре. Не забув. Песик буде мати з чого їсти. Тут у мене тут дві дуже похожі хижі. Такі, видите, вони якби із валькою, а мащини глиною. Єдна май темна, єдна май світла, но концептуально вони є накі. Концептуально вони є накі, ось у нас мащена глиною хижа, сломляна стріха, таке. І дуже ефективно вихосноване місто Унну. Ось у нас є така кухонька, постелі, щось на складування, ладички якісь, є лавиця з столом, все. Тільки доста. У Калидорі теж доста міста на всячину своє. Ну, та й нормальна стайня. Ось тут собі прияжете корову, тут у церкові у вас будуть поросята, та й готово. Так, у тебе нічого їсти пити. Так, де нам там факлі були? Туй, добре. Як ріелтор, ходжу, розказую. Що, уже ти придумав саундтрек на тот аукціон? Чия то хижа? Де файна піч? Ото хижа номер 2. Хижа номер 2, бо я вам дораз укажу сесю. І це 12-та. 12-та мені дуже полюбила. І у ній якраз за лором живе онука закладателя села. Тут живе Федор Коцконишинець. Це його робоча уніформа. Це його мачка. Ще не знаємо, як мачку звати. У них дуже паранна, простора кухня. Видите? Розлогий шпор, дає тепло на цілу хижу, много міста. Та й є у нас корова Квітоля. Вона інтернет-звізда, аби сте знали. Вона була в серіалові, тому... Не в серіалові, а в кінові заселяна за Федора Коцконишинця. У всіх телеграм ліг? Ясно. Так, у котрого пса ще не є будька? Ану, туй є. Туй. Тут ще треба будьку. 7 золотенькому. Десь туй, авать. Де бись ми ти поклали? Авать задгорода може? Може найби був задгорода? Ні, треба туй перед дверями, аби сокотив. Та туй такий буде туди. Всі косиці раз заберемо туди. Косиці будуть інде. Так. Ну. Сісі тудися не стануть.
Так. Треба на півблоки, на півблоки, на півблоки. Так, я, може, якісь коментарі пропустив, вися не сердіть. Я не привик на то, що в мене більше як 3 людей на стрімові. Так, щось те писали. Лаушкін. Лаушкін. А я не вижу від вас коментаря. Слухайте, а може YouTube не пропустив просто? У мене таке... можеш для нових глядачів показати, що ти тут набудував. Попробував. Значить, концепцію я вже розказав, так? Що це у нас село зачатка 20-го сторіччя туй на Подкарпаттєві. Значить, така у нас концепція. І в рамках цієї концепції я пробував покласти село із плюс-мінус реалістичним плануванням і усіма потрібними газдівськими елементами. Тут навіть є штрека. Наприклад, ісе велика ісе корчма, бо там є фабрика і баня. У бані добивають сіль, на фабриці чинять вальки, тиглу, теракоту. І споза того у село почали приходити сезонні робітники, їм треба десь випити, їм треба десь лишитися спати, так? Значить, у корчмі вони можуть випити і заїсти, і туй такой на другому штокові вони можуть взяти собі якби місто переспати, так? Туй такі досить тісно, або можешся виспати. Туй газда же є. Туй же є газда сього, газда корчми. Є туй і штрека проведена, ви видите. Тут є штація, і ви можете добрати у села Лингарської та й у село Робітної. Далі. Що ще такого інтересного? Ну, пойме туди укажу вам фабрику, ож куди люди ходять на роботу, так? Тільки за цими хижами починаються ділянки, а за ділянками фабрика, порт. 1928 года. А я якого оповів? Я видав щось перепутав, айно. Так. Корчма, база. Броуза. Корчма то броуза. Туйка фабрика. Правда, я зарадив владі, між іншим, хотів їм учинити майвелику вивіску, попробувати з цими банерами написати слово фабрика. Тут такий тегларня, бо фабрика робить із землі, робить білу глину, а далі біла глина переплавлюється на тиглу та й теракоту у тегларні, всі в печі великі, так? Або там вижу вже ніч, треба йтися раз виспати. Ну, я вам кажу. Тут, може, знаєте, як це все фунгує, айно ж, у нас тут є якби апарат, глинопрес такий, котрий трощить кал на то. Трощить кал, бо він тут стікав, та з нього стікає біла глина. Видите, цей чорний кал, стікати з нього вода, він стає білу глину. Знаєте, як то фунгує. І далі, далі її просто збирають, і там штреку такої везуть гет. Видите, тут таку білу глину сюди пакують у возик, і цей возик такий виціть, іде такий сюди у тегларню. Так, то треба лячи спати. Я вам зараз укажу, як виціть сіль та й тигла возиться далі. Хвала Богу, у фабриці є на постіль, де можеш встати переспати на такий трафунок. А взагалі, це сегіби бухгалтерія, можна так казати, фабрика. Туйка сидить, тут має когось сидіти і рішати якісь адміністративні діла цієї фабрики. Тут має сидіти шеф цієї фабрики. Теж, видите, у нього таке досить паранне робоче місто.
Тут у нас є перший вальок, це якби історичний експонат, це перший вальок, який на цій фабриці вчинили. І тут у нас є місто на перекур, можеш вийти спочити. Так? Фабрика є, і укажу вам результати роботи цієї фабрики, куди то та вся глина іде. Тигла. Куди то та вся тигла буде йти. В ціть штреков онося пак везе, руно таге сюль. Основне, за легенду, за лором, основне джерело доходу цього села, ото сюль із бані. Іду вам такою кажу. Тут у нас є баня. З цієї бани добивається сюль. Така білава, видите? Тут є жила соли, тут є жила соли, і тут є жила соли. Я їх навіть підписав, ось сіверна соляна жила та й южна соляна жила. Пакують у возик і везуть горі. Везуть виціть такою руно на грузовий причал. Зараз вам го укажу. Тараз гиби була соляна баня, а вже далі пак горінив поклали і сесю, і фабрику. Туйка штрека доходить сюди, і сесь кран забирать, розгружать сіль, загружать авать на склад. Тут у мене є такий склад, у нього ся роздопирать стріха, так, щоб кран міг спокійно такий витить, зняти, туди покласти, так? Йой, кілько много пишете. Фабрика реально робоча. Фабрика реально робоча. Я там роблю тиглу і теракоту. І то можна було бачити і у відео за один день у селові. Значить, цю білу глину я просто збирав. Так. Білу глину я збирав, а далі... у мене вже міста не є. Супер. А так. Білу глину я збирам, а далі пак мені треба брати землю. І цю землю мені треба сюди напакувати. Це мочило. Мочило мочить землю, а прес тручати далі. А далі у нас витручує туди, а туйка, дякуючи цим сталактитам, вода стіжується геть з тої глини. Так, видите, я просто сюди накладу в землю, воно її мочить, кожний слідуючий. Видите, а далі сись цілий шоркою доходить сюди, та сись цілий шор стручується в того бока. Вона робить, і це, не муляж, не декорація, а посправдішня фабрика, яка робить тиглу. Так, інтересно, Кося лишить на слідуючі етери. Якщо хочете знати, коли будуть далі етери, підписуйтеся на Telegram, авать Twitter, другого раз не мав, і так розумію, що треба вже робити собі Discord, бо без Discord буде тяжко. Низько Telegram не дуже був робочий, так? Ще один шор можемо докласти. Так, дуже много пишете, я не встигав. Видите, чорна, і у нас стійка стає білою глиною. А ця біла глина, я її можу переплавити авать на тиглу, авать на теракоту. Так? Вода цяпкунить геть. Сюди, видите, зцяпкує геть. Соляні шахти використовують для захоронення ядерних відходів, бо сіль не пропускає радіоактивні речовини. Не знав за таке, дякую за інтересний факт. І казав Артемій, швидцить видко дерево, видкого, бо поклавимся на конець Distant Horizons. Ось у мене тепер вже
доникування чанків низьких деталей до 128. Ну і тільки великанське дерево, котре я колись строїв. Таке гігантське. Дерево на 6 чанків. Ні, 5 на 6 чанків. Так. Файний механізм. То не я придумав, я брав інструкцію десь на Ютубі, ясне діло, я не натільки розумний. Но. Значить, що ми тут робили? Робітники... Робітники з фабрики, які не мають що заполунати, та можуть прийти в кантину, можуть заїсти в кантині, тільки можуть недорого заполунати, так? Вони мають поливку, із труськи, із грибів, мають булі печені, м'ясо печене, можеш руки помити, видите, та й повтирати, все дуже паранно. Мене було піло чути з-позад механізму, і це абсолютно нормально, я розумів. Я його більш не буду включати. Но, водичка цяпка, дощ паде. Но, тільки ще не доуказав вам. Значить, мені ся полюбила конструкція самого крана, як я його зробив. Значить, кран мав би мати шофера тільки. Ось ви заходите у кран, і у вас тут є управління. Розумієте? Опа! У кантині мав образчик головного чоловіка? Гон набитий. Реалістично на фабриці має бути голосно. А ще тільки є лодька. І видите, ця лодька є вже загружена солів. Вона готова до відправки, до продажу. Це така лодька. Я не знав, чи воно справді похоже на лодьку, бо тяжко в Майнкрафті таке зробити. Но мені це видно, то щось похоже у мене вийшло. Тут є така гіби каюта із теж управлінням. Мож якось тут рулювати з цим, не? Так, і гіндика якраз приходить нова лодька, видите? Приходить нова лодька, вона везе гризачку. Це дуже дорогий імпортний товар. Крану то дуже давня ідея, правда? Що вказати? Це все? Та нічого інтересного. Всякі завітюльки. Вижу, у кантині маєш образчик голодного челяника, і сам уже читав. Укажу вам ще гуртожиток. Тільки на усьому транспортному доці є ще гуртожиток для робітників, квартиль, бо тут теж гониться трафляти сезонні робочі, які по тиждень приходять грузити тяжкі торбонці із солів, а далі пак ідуть геть. Значить, тільки мав би спати сторож, я то так розумів, а на другому штокові є місто на 4 робітників. Значить, ко собі не зарезервував місто тут, та може піти спати, наприклад, у тому, у Ганделикові, у корчмі. Так? Добре, можемо вицітити гет. Де ми побзираємо, ще може... Ні, не буду вам спойлерити, є ще пару елементів села, котрі я вже зробив, і я записав про них відео, але я то відео ще не встиг опублікувати, я вам його не буду спойлерити. Що я можу указати, то, наприклад, нетрадиційна діагональна хижа. Так? У мене є діагональна хижа. І було нелегко вчинити, но із своїми інтересними приколами. Пойте побзираємо.
Ну, тут є гуйцанка всього газди. Можешся гуйцати. Опа, гоп. Опа, гоп. Ну, після тяжкого робочого дня сісти собі та й то. Ну, діагональна хижа. Значить, реалізація теоретично проста, але по факту всередині уже не так легко. Значить, тут наш калідор, гебесін. Так, є у нас якесь місто на складування всякого, лади. Тут може йти наперед. У самій хижі організував як? Доправа маємо стіл та й лавицю, теж варштак, місто. Далі у одному углові хижі постіль, так має бути у хижі. І попри постіль, такий у нас кухня, шпор. Теоретично, теоретично не тяжко, а й бо видите, що воно все визира дуже непривично, непривично, і при тим много слобідного міста. Бо сама хижа доста велика вийшла. Так, уже ся поладив Телеграм. Ну, я так розумію, що вартує чинити собі далі ще і Discord, бо без нього буде тяжко. Що ми ще можемо тут побзерати? Я вам дораз укажу ще боут із медом. Тако не відео. Яка взагалі концепція цього? Значить, село, котре ви тепер видите, я робив як серію відеоінструкцій, і у кожній відеоінструкції я чинив інструкцію, як зробити якийсь один конкретний елемент газдюства. Так? Значить, у мене було відео, як зробити хижу класичну, ту перву. У мене було відео, як зробити, наприклад, дриварню, сяку дриварню. Так? Конкретно, навіть мені ся видить, я ту клав. Ось була інструкція за сесю дриварню. Ось яка її функція, на що? Була інструкція за колодязь, це колодязь, у ньому ся набирати вода, причому і це фунгує, тут безконечно можна набирати воду. Була інструкція і за капуру, ацяку, ось як, і на що, і як спланувати, де покласти. На то ушитко у мене суд відеоінструкції, бо я це робив якраз як серію відео, окремим плейлистом, робив якраз окремим плейлистом, бо ви могли собі поникати, як ви таке можете зробити у себе. І ще вам укажу пец. Айно, ось великий тот пец, у котрому би ся мав печи хліб. Так? Він у мене є тут учинений. Видите, в мене якраз Пасха ся була спекла. Ну, я публікував то відео, якраз був на православну Пасху, так тямлю. Та, видите, є в мене такий вонковий пец, великий. Ось, у хижися сякої не стає. Та він у мене туйка. І там огінь горить, і тут в мене, ну... Так, айно. Не у кожній у хижі, но в основному є. Ні, це буділка, перебачте. А будар тут є, наприклад. У многих людей є. Ну, тут є. Тут ви собі так сідаєте і, ну, робите свої діла. У многих є будар, но не у всіх. Не у всіх. То тяжко було вчинити. Є, наприклад, кюш, у якому сушиться кендериця у людей. Так? Кендерицю позбирали, у великий кюш понасипали, все, порядок. Далі, що тут ще є такого аж дуже інтересного? Обуріх із сіном, наприклад. Обуріх із сіном. Тож треба вам то сіно десь держати, яке це на поді не стає у хижі, так? Далі, рупа. Теж дуже важний газдівський компонент.
не є у вас путхижі в півниці, а у нас давно якраз так і було, аж путхижі в півниці путхижі в півницю не чинили, а клали рупу. Ото, можеш казати, просто півниця окрема від хижі. Ту є. Там булі складували, таке всяке. Та-та-та-та-та, що пишете? Телеграм воскрес, добрі. А у кого не є, та до сусіда ходять. Ну, теоретично треба би покласти у кожному двірцьові будар. А й бо то тяжко. Я не знав, це вартує. Ну, просто у декотрих дворах менше міста, наприклад. Видите, у сьому дворові міста такої не є. Ось тут у нас Винниця і все, тут конець. Тут більш ніч не є. У сьому двірцьові є місто, де ще можеш там будар запхати, наприклад, тут поміж хижі, між хижов та й стайнів, тут можеш будар запхати. А у сьому двірцьові не дуже, хіба тут. Ну, тут можеш. Ну тут можеш насправді покласти будар сьому газдові. Ну, по факту, якби по лору це село у 1928 році. І в той час не у всіх був захід, не у всіх був будар вон. Люди просто ходили на город. Ну, так було, це історичний факт. Я не буду пробувати вам замилити очі. У кого не є на дворі провели каналізацію? Ні, тут ще каналізації точно не є. 100%. Тут у Новоселиці каналізації ще не є. І звон ліпше мати будар. Ну, видиш, люди сяк думали, Ну, є в нього тут, наприклад, болтик з медом. Тут можеш купити всілякі продукти, котрі ви дістаєте з пасіки. Так, ото мід, ото вощина, ото свічки. Це все тут є. Це все тут можеш купувати. Це у 14 хижі живе такий доста газдовитий чоловік. Що у нього, видите, болтик. Що він собі тут у робочий день сидить, продає. Ну, Томаш хвалить, видите, ось його прадідо робив каналізацію в Білій хижі в Ужгороді. Ну, теж велике досягнуття. Ну, усього газди, видите, паранний город. Дуже мися любить, як у нього город організований, і в нього пасіка є. Так. В нього є пасіка, і дорос у нього буде много пчул. Раз доста. Ну, зайдемо до нього і до хижі, укажу вам, бо у нього дуже файно. Значить, у нього вже розділено. Ось єдна комната в нього є кухня, та йдеся їсть, та ще і маємо навіть свобідне місто, де він може розкладати кросна деколи, то не знав. І є в нього велика хижа, деся спить. Тут у них навіть живе мачка в хижі, це теж велика рідкість, ось мачка в хижі. Велика постіль, лавиці по бокам, де можеш присісти, столик. Великий шифон на цуря. Це теж дуже солідно. Кертні в року, ну. Палапотопуст. Йой, перебач, мені дуже тяжко читати твій нікнейм, я тебе буду просто Духновичем називати, добре? Так буде мені просто легше. У подекотрих хижах треба зробити падементи з землі. Ну, дерев'яний подлаш не всяде був, правду кажеш. І це добра думка, або знаєш що? Так, у мене був комар. Не з земли туди, а й учиню із цього,
Учиню комбіновано сяк із приплеснутої землі та із збитого калу. З матеріалу навальки. І це, мені ся видить, буде доста раціонально і так учинити. Що воно буде май натурально визирати. Бо так і було, аж стелилося тим. Так і було, ж стелилося ще солому, перемащувалося глину, зась стелилося солому, зась перемащувалося глину. Та результуючий тот матеріал був дуже похожий на вальки. Наприклад, усі в хижі воно би парувало. Айно би це теж така, видиш, старенька хижа. Та тут у нас камінь. Айно, а тут годин, тут замість осі смереки могла бути земля така. Так і вчинимо, ну, чекай. Бо це добра ідея, насправді. Тут його не бити тут його не бити дощки, наприклад, попут сесе. А тут... Да, як так. Де моя лопата? А де моя лопата? Я десь виклав лопату і не знав де. Де дів лопату? Я загубив лопату. Нащо мені золотий меч? Сесе... Юй. Де я лишив лопату? Не дериту. Дома у мене віддав. Я її міг ненароком викласти. Значить, не туй. Не туй. А де? Ай, ну туйка якимсь все забирав. Добре. Фух. Я ся вже напудив. Вже все направду напудив, десь їм стратив лопату. Де мій аршив? Ай-яй-яй, вже знайшов. Дякую всім за підказки. Ну. Та тут можеш навіть не двоакі, а троакі вчинити. Айно, бо поєдни може цяк завнадіти, а поєдни нет. О, сила. Так, ну, значить, сесе мені треба, та й сесе мені треба. Так. Ні, сись треба то завнадіти. Так би то треба вчинити, щоб не проросла мені трава. Йой. Щоб мені на них не проросла трава, може всі завнадіти. Ото в ідеалі було би так. Ну, якось так. Ну, слухай, не пюлло. Слухай, Владьо дав добру ідею. А це були ті люди, котрим коцконишенець фурця кланяти хоче. Ще не є, або може будуть. Значить, є задумка, ось може поселити ту селянів. Просто видав, зроблю то вже як докладу село, бо вони мене дуже миригують. Вони ся фур тичуть, де не треба. Четвері мож, бо є ще кам'яниста земля. Правда. Можеш ще наколотити просту землю з шутером. Айно. Або то вже буде помного. Мені ся видить, тож на такий тип падемента 3 філі блоків уєнно ото доста. Ні?
Ну, стилем уже пофіксив. Так. Як виходить нова версія, та цей перевод підтримує та сама команда. Ай, ну тут ті самі люди. Тут ті самі люди роблять тлумачення. Значить, значить, тот новий контент, який має бути у версії 1.21, він теоретично вже має бути, вже би мав бути потолмачений. О, школа, точно. Люди, котрі лише низько прийшли, ще не виділи школу. Значить, цю школу я чинив по прикладу по справдішньої школи із Сканзена, з музея, із Синевірської поляни. Так? Все, що тут у мене є ще Гуйцанка та Гіндика Будар, і це вже, ну, обновлення. Такого в тій школі не було. Та й... Сякое ще. Церков, правду кажете, церков треба буде. Церков у мене буде туй. Я її буду класти на якомусь слідуючому стрімі. Бо мені на неї ще треба забрати ресурси. Ото много. А низько вам укажу ще школу. Значить, що в мене в школі є? За перше, у нас є наш клас. Так? В класі у нас тут парти, дошка, крейда, рянда, образи, місто робочого учителя. У нас є карта новоселиці, причому карта історична, значить на ній ще не є всього, що я построїв. Вона там отстає. Це буде в школі файна вчителька? Фу, коби ти би хотів. Буде старий піп у школі, би знав. Ну, далі. Де живе сам учитель? Він живе так і туй. Значить, у вчителя теж, видите, є робоче місто з його всіма книгами. Також за робочим містом у нього є його кухонька маленька. Далі в нього є постіль, де він спить, якась ладичка, де в нього гонне бити свої тибури якісь, і шифон на цуря. Місто є, так? Тут також є ще така технічна місцевість, така столярка, я би оповів, де учитель може ремонтувати поламані лавиці. Бо дітися куриць мають на тому гомбауться, та воно ся ламле, та мусить то деколи полажувати, ремонтувати. Тут у вчителя є на то таке місто. Ну, столярка в нас тому каже, не? Ну, та яка школа. Мені сьогодні доста файно вийшло. Хоча тепер дуже бігло то вказав. Є в нього і відеоінструкція за то теж, як це то чинить. Ну, і сесю хижу теж хотів йому казати. 18-ту. Я її робив по прикладу руснацької хижі, ну, котрім відів у Славонії, у Хорватії, конкретно у селові Петровці. Значить, що важно інтересного у всій хижі, у хижі є сторнац, і із сторнаца су двері такої на вулицю. Ож, кіть ви хочете зайти до хиж, та вам не треба зайти у дворець, а далі на сторнац. А ви із вулиці тако йдете на сторнац, не заходячи у двір. І це, ну, інтересна концепція. Ще й таке придумали. Та-то, ти ся сливаку гуйцав, та-то. Так, що, учитель прям живе в школі? Айно. Лаушкіну. Учитель жив у школі. Значить, у чехословацький час, де значить, ісе село ГБ ситуативно знаходиться в 1928 році, а тодися так сохтувало. Ож у селові була школа. Школа по факту була просто хижов, де половина хижі було класом, а друга половина хижі, де жив сам учитель.
І чеська влада направляла учителя в школу, він мав туди прийти, він мав там навести порядок, захарити ту школу, і він у ній жив. І, наприклад, є книжка у мамки моєї, та книжка, не у мене тепер, де розказується якраз історія такого учителя одного, як він йшов, робив в школі, десь на Ужанщині робив. Таке. Модер Чучі. Ого, здоровля. Не чекавим вас тут увидіти. Я і не знав, що у мене тут модер. Айно, бачкосримські щеляни, правильно. То вони таке собі придумали. Доста класна концепція, насправді. Треба селянина навчити приказувати бачкосримську бесіду. Було б файно. І ще, що інтересного хотів йому казати, Винниці дуже важний момент, бо вино почало рости у долинах, його почали садити, і це є одна з найліпших, навіть не сись, дораз, у слідуючі у хижі маленько ліпша Винниця, ту усього газди. Усього газди мало ліпша Винниця. Ні? Така май кучерява. І це дуже важно і древарка. Древарка як концепція теж могла би бути у кожному двірці, але не станеться у кожному двірці. Що у нас і лютра приперта гурінев такої, і одну у нас якась, столярка, технічна міцність. У гурінев стоїть склепка дров, тут на ковбиці ви тут і дрова колите, все таке має бути. Накололи зрана дров, занесли до хиж, вели у шпор, спочиваєте. Файно. Чорний пес виноград краде? Де обіди? Та що, Кітькосі ще не встиг учути. Я вам пойму. Я це село, коли його дороблю, я його викладу як онлайн-музей. Кудись на сервер, ви будете гонні зайти, будете гонні самі це все поникати, що я вам тепер указую, і многим більше, бо я, може так уповісти, встиг зробити десь половину, згруба. Якраз пише Гедз, тот виноград, котрий у нас має часто знайти, ото видав, кажеш, за тот чорний такий, та у Франції рахується кормовим. За такое не знавим, но не чудно би було, бо він не є аж дуже вкусний. У Франції майдобрий знає рости. Може в тому проблема. Валал Новошеліця. Лесько, ти ся не успокоїш. Сесі, черепки, можемо туди таку пару косиць ухопити, айно. Дві сякі. Знав. Узьмемо ще сих. Це будуть дуже файні косиці. Так, тут у нас не є ні одної. Можемо тут покласти одну, наприклад, сяк. Парада. Це добра думка, що треба їх кудись порозмітувати по хижам. Він не дуже вибагливий. В принципі, він не дуже вибагливий, лише поза того він у нас почав рости. Ники, кушниця, демся родив, дем виріс, на висоті приблизно 250 метрів над уровнем моря, що не є много, но там було доста студено, і вино там нігде не росло. Вино там почало достигати у середині 20-го сторіччя. Значить, можеш казати, що мій дідо, мої баби застали тот момент, коли у кушниці прижився виноград. Так, симі ще косичку покласти. Єнутуй.
Так. А ним не знав, що французькі марзі вино дають. Може їх... Тут... Інтересно, як корова по тому, як вона ся вина нахлебче? Як їх буде взагалі? Так, усіх сут якісь косиці у хижі. Не є, туй би не похибіли. Та туди туй дам. О, туйка ліпше покладу зверху. Ні? Всяк дві. Ну, як файно. Направду, поранно. Так. Та я можу туди ще пару вчинити. У мене тигли, хвала Богу, доста. Та вже видавати сі косиці, бо то файно. Та-та-та-та-та. Я си представляв альтернативну реаліту, пише Леся, де усі ми баваняки. Ож бачванці смеці, ож бавимо Майнкрафт. Я мало не порозумів. Так, сяк майшіковно буде. Баваняки, ож бачванці видав, ні? Айно, бачваняки. Моглося стати такое, ну, коби у нас... Коби у 1740-х годах просто много людей туди пішло, та може би тепер бачка була центром нашої ідентичності, так можу поїсти, ні? Ну, або так ся не стало. Так ся не стало, а тут буде косичка. О, та їм назбираємо файних майтих. Мож такою удмітити, де в нього будуть хижі туйки. Бо хотів і туй хижу, так? Значить, вона гонна бити такою ну, такою руно приводі не буде, бо десь туй гонна бити. Швидцять. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це мінімум, який мені треба. Менше 7 блоків не вийде. І тепер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Все, туй. Сись уже нет, сись уже нет. Ну, значить, туй не гонна бути ще така хишка. Ну, та й з цього боку си годиним помаркувати, так всі забрати. Я за ними і прийшов. Члених ще можу взяти, а вадь білих. О, білих ще можу взяти. Ну, та й туєм хотів. Так? Приблизно за ту саму схему. Ож. Кіть виціть. Та тепер сюди 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Та й туди дасть 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Дасть так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Меншу хишку я просто не вчиню, бо мені треба бися туди стала, ну, хижа, де буде жити челянник, та й бися туди стали туті. Де? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ага, направду. Ліпше 7 і 8 тут покласти. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре, дякую. Я би пак то запримітив по тому. Ну. Ну, та й все добрі. Ож будуть у мене ще дві хишки із цього бока ріки теж. Бо я хотів щось і сюди. Та значить, гонна бити ще якась дуже-дуже така хишка туй горі. Айно, никайте там на березі. Правда, не знав, це там буде класно комусь жити.
бо тут йде штрека. Штрека дуже голосна. Ко би хотів жити біля штреки, не? Бо тут так косичано, тут так паранно, вау. Ну, я зато кажу ж, теоретично гон набити ще якась хишка туй. На сьому горбові якраз. На сьому горбові теж якраз файно є на то місто би було. А ведь туй. Ні, туй би була хижа, а всі в ямі би... Ну, не в ямі, у луговині всі би... То-то. У луговині би в городицю великий. Булі, кендеричка, пшениця, все так і має бути. І ні в року. Вже мися не стає і то-то. Вже мися ніч не стає. Добре, тут окіть 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так? 1, 2, 3, 4. А тут можеш і не лечити, тут мені треба до кінця просто. Ага. Ні. То мусить бути туй. Туй мусить бути. Туй не онно бути. Так, добрі. Тоді з цим понятно. Тоді туй будемо мати 3 хижі. Будемо мати 3 хижі з цього боку. Дуже много пишете коментарів. Ай, ну, буде сокотач штреки такої тут жити. Хоч навряд чи, бо виціть на штреку тяжко зайти, бо тобі треба йти сюди гет долі. Якраз ось родина Коцконишинця може гадкувати за штреку, бо вони май близько живуть до штації. Та так би було логічно. Звук із блоків менше дати, так? Блок, айно. Ну, сися родина май близько же від штриці. Так їмся запозирав на стрім, аж забив їм і за вечерю. І, Томаше, ти що, то вже 10:11 годин. То би вже треба спати. Вже мало спати треба, ти ще заїсти забув. Так, задонатив 50 гривень гроші на хижу, наперед чекав, коли буде шпацірування села. Раз 1003 любить. А де в мене третя? Третя в мене... Ага, ну. У третю, знаєш, кого є? У третю мають жити вівчарі. Котрі будуть ткати. Ну, там кросна. Та й усів кросна. І у третю, і усів дуже поранний кросна. Так, тут білий туліпан буде. Мігаль, коли ти відповідаєш на якісь запитання, краще читай їх вголос, так зрозуміліше буде. Будуся старати. Просто не навик їм... Кажу, я не навикнув, то бо у мене на стрімі було більше 2 людей. Мені деколи тяжко. Так, не помниш інтер'єр третьої хижі, я те укажу. Третя у нас сися. Третя у нас сися. Значить, усі в хижі стайня учинена окреме. І це дуже важно знати. Айно ж у нас хлів та й трусятник окреме, потач теж там, ну, а в самій хижі у нас, за перше, нараз, як заходиш, то в калидорі у нас шпор, або і це той самий шпор, який у нас і у великій хижі. У великій хижі у нас двоїта постіль, великанський стіл із лавицями. Так. Є у нас ще піці оболок на торнац. Сяк. А туйка у нас сугубо кросна. Значить, виділена ціла місність на роботу, на то, би ткати покровці.
Айно, треба вже потихо йти спати. Я просто з вами заговорився. Много нових людей прийшло, і ви мене, видите, насилували стеня, обом вам розказував, що я тут чиню. Ну, та аби сте розуміли. Ож, підпишіться на канал, і далі будуть обновлення просто з цього села. Воно ся розростає, я чиню щось нове. І у мене вже тут 2 відео записані, які будуть опубліковані завтра, і майпак. Та чекайте, все буде. А на низьке видавайно будемося відкланювати. 4 години стрім був. Ні в року. 4 години. Находилися, псів ми понаприводили, ягоди ми знайшли, розказав їм де хижі за село. У Коваля ще не є хижі. Гамора ще лиш буде. Гамора ще лиш буде. Добре, на низьке буду кінчати. Всім дуже дякую. Добру нічку. Майтеся.